Мені подобається от бачити перед собою натовп і сказати їм. Ну, в порядку. Ви себе вважаєте журналістом? Так. Я знаю, мені дуже знайомі ці маніпуляції. Метафізичний, екзистенційний, дихотомія. Навіщо тобі слово екстраполяція в ефірі? Тебе не зрозуміє Антоніна. Ображалися, телефонували Коломойському. У нас так було написано, він досі мрак. Шуфрич, Мураєв, тан-тан-тан-тан. Якщо ти, маючи таку посаду, не усвідомлюєш елементарних речей, це жлобство, тупе жлобство. Чи робить це Раміну гарною інтерв'єркою? Ну, звісно, що ні. Коли лідери протесту – це Порошенко, Аваков, Шустер, Гордон – це не протест, це гачимучий фільм. Він катав яйця по різних кошиках, а потім, коли всі подивилися в ці кошики, з'ясували неприємну дуже річ, що немає яєць у Рената Леонідовича. Скелети в шафі Ісландія ТВ. Права. Якщо вам потрібен ексклюзив і скандальний, я, в принципі, в університеті перепробував фактично все. Мої вітання, шановні. Відео буде довге, кажу одразу, качайте його собі на девайси, якщо вимкнуть світло, щоб можна було продовжити перегляд. Побувати в гостях на Ісландії для мене це був виклик. Харизматичний ведучий, такий особливий стиль, темне тло. Але взяти інтерв'ю у Іванова – це справжній челендж. Судити, як це вийшло, тільки вам в коментарях. Друзі, зараз вимикають світло, тому багато людей пропускають відоси. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки для кращого поширення нашого проєкту, ставити на дзвіночок і направляти лінки своїм друзям. Ну, а ми взяли чайку, тому що в студії тут теж холодно. Пане Сергію, радий вас бачити. Ми взаємно. З вами домовилися, що якщо попереднє відео на Ісландії набере 3000 лайків, ми записуємо на YouTube-канал «Бомбардир», і це сталося дуже швидко, це приємно. Я хочу сказати те, що я забув сказати в тому інтерв'ю, тому що багато хто сприйняв, що я захищав олігархів, типу Суркіса, Ахметова, подавав їх в хороших кольорах. Я хочу сказати, що я вважаю, що після війни час олігархів має завершитись. Тобто ціна незалежності зараз неймовірно велика, і їхня ера, вона має пройти. Має бути інтереси держави, інтереси країни, інтереси простих людей. А олігархія має пройти. Тому я хочу, щоб всі почули, що я цих людей не захищаю. Вони зробили дуже багато лиха для України. Хочу почати це інтерв'ю з іншого. Зараз іде війна. І як часто от ви думаєте про те, чи думали про те, що ми з вами займаємося медійною діяльністю, але зараз це... Ми закриваємося, що це важливо, але насправді це не актуально. Да? Найважливіше те, що відбувається на фронті. Як ви часто ставите собі запитання, що, напевно, чоловіки мають бути там все ж таки? Чи готуватися, бодай, до цього? Безумовно, кожен з нас ставив це питання. І порівнювати медійну діяльність з... З тим, чим займаються хлопці на фронті, вочевидь, не можна. Тому що при всій повазі до професії, яка не є простою, от, на відміну від фантастично важкої цієї роботи на фронті, от, вона розумієте, в цій країні ніщо не може порівнятися з тим, що роблять хлопці на фронті. Ну, тобто, ви ж розумієте, що не всі лікарі роблять операції на серці і рятують людей, вирізають онкологічні якісь пухлини. От. І є такі лікарі, які сидять там, дивляться носи, вуха, можливо, якісь інші органи. І їхня робота, вона теж порівняно з тим, що роблять хлопці на фронті, вона не важлива. Ба більше, там, робота будь-якого... Праця будь-якого державного чиновника. Чи є вона достатньо важливою, щоб порівнятися з тим, що роблять хлопці на фронті? Ні. Тому що те, що роблять хлопці на фронті, це сакральне, це незбагненне. Нам ще належить це осягнути в подальшому. І то не факт, що вийде. І підтягуватись до цієї планки, надзвичайно важко всім. Я часто спілкуюся з військовими.
і в ефірах, і так. Зрештою, частина колективу Ісландії воює. От сьогодні буквально Євген Карась оприлюднив фото нашого друга і мого оператора, з яким ми зробили багато. Ніхто з них не хотів воювати, в принципі. Ну, вони не сиділи і не думали, що от під тип, коротше, зараз і в такий заміс під гради робитися оце все. Хоча він уже воював до цього у 2014 році. От. Але він колись мені сказав щось таке, ще до війни, ну, що для цього потрібно бути спеціальною людиною. От. Мати якийсь певний склад характеру, напевно, натури, і мати от таку от, знаєте, таку пацанячу оцю от завзятість, затятість, енергію. От, саме для того, щоб... Ну, ви ж розумієте, є різні люди, насправді. От, є люди, які, наприклад, люблять десь займатися чимось екстремальним. Є люди, які сидять в бібліотеках. Це абсолютно різні люди. Я не впевнений, що вони по-різному люблять свою країну, насправді. Але просто люди різні. І звісно, що ну, людина, чоловік, він має бути готовим бути на фронті в будь-які моменти. Коли на початку війни ніхто не знав, хто де буде, власне. І я не знаю, як ви, але ми всі були так чи інакше пов'язані з мілітарною сферою. От, там, патрулювали райони свої теробороною, от, патрулювали, охороняли шелтери. От, і все. Але що стосується от саме регулярної армії. Ви себе там можете уявити? Що так, прийде такий момент? Звісно. Так. Звісно. Я готовий до цього в будь-які моменти. І я просто розумію, що зараз, коли ми це говоримо, то це все звучить ну, абсолютно порожньо. Угу. Ну, казати, я готовий, я буду. Промовляти якісь пафосні фрази, пов'язані з собою, а не з тими людьми, які там зараз. От. Це все виглядає негарно з боку. От що б я зараз не сказав, я як інтер'єр це чудово розумію. От. Колись одному зі своїх гостей я поставив, ну він такого дуже ура-патріотичного складу, угу. Я поставив фразу, а чому ви не воювали? І він мені доволі слушно відповів, ну ви ж розумієте, що що б я зараз не сказав, це буде виглядати як виправдання. Тому я можу сказати, що я точно не буду бігати від повістки, я точно не буду переховуватись в жіночих монастирях. От, я точно не буду створювати умови, щоб мої близькі призовного віку залишили країну. От, тому що ми це проговорили. От, а що стосується діяльності. Ну, зрештою, ви ж розумієте, що якщо вся країна буде, ну, знаєте, я тут намагаюся порозмірковувати, mm-hmm. якщо вся країна буде складатися з передової, це добре чи погано? Ні, це неможливо. Ну, от і все. Тому я думаю, що, ви ж розумієте, що ну, ця війна, вона насправді надовго. Ви тобто, не вірите якщо... в те, що це закінчиться в наступному році? Навіть якщо вона стопнеться зараз, взимку, восени, влітку, вона розпочнеться потім в тій чи в іншій формі. Тобто ця війна надовго. І головне, що ми можемо зараз зробити, це підтримувати себе в нормальному фізичному, психологічному стані, донейтити, допомагати тим людям, які опинилися там перед нами, і просто чекати на дзвінок чи на повістку. І все. Тому що якщо одразу всі опиняться там, ну це нереально, просто держава не зможе забезпечити. І ви ж пам'ятаєте ці історії на початку війни з чергами угу. до військоматів. От, я вважаю, що ми мусимо готувати свій резерв, ми мусимо вчитися поводитись зі зброєю. З медикаментами, ми мусимо собі вже скласти оці валізки, тільки не тривожні валізки, щоб десь бігти, а нехай це будуть валізки ненависті. Угу. От, тому що тривожна валізка – це коли кудись тікати. От, я вже тікав колись з Луганська, ну просто співставляти Київ і Луганськ не можна, тому що в Луганську ти був там один з тисячі, точніше, ти був один з тисячі, яка була, умовно кажучи, активна за Україну. Активно за Україну. Яка виходила на вулицю. Хто що думав, мені не цікаво. Треба було просто виходити на вулицю і доводити свою правоту.
От. Я був один там, з цієї тисячі, але решта півмільйона були проти мене. І тому там неможливо було залишатися. Це становило загрозу моїй сім'ї, мені, і це б закінчилося точно великою кількістю смертей. Як це, власне, і сталося з тими людьми, які не змогли виїхати вчасно. Але в Київ це ж геть інше. На початку війни Київ одразу весь такими шипами пішов. От, всі зайві люди, ну, я маю на увазі ті люди, які могли б його захищати, та? От, всі зайві люди, вони виїхали. І це стосується не тільки жінок і дітей. Чоловіки, які ну, не хотіли захищати своє місто, вони виїхали. Ті, хто хотів, або навіть якщо не хотів, і був готовий до цього, от, як, скажімо, члени якоїсь етнічної ОЗГ у мене в будинку, яких я ніколи до цього не бачив, але які виявилися доволі непогано озброєними. І я впевнений, що в нелегальний спосіб. Але от тоді все це стало в пригоді. Тому якби Київ – це геть інший вайб, це геть інше ставлення. От, Київ – це дуже пихате, дуже горде. От, дуже часто неприємне от, саме в цій своїй пихатості. От, але неймовірно круте місто з безмежним метафізичним якимось потенціалом, який осягнути теж неможливо. Тобто ви відчуваєте цю енергетику? Да, тих... Я відчув її 25-го числа. Я вийшов. Ну, ми там, відповідно, не спали, та, там, ви ж там двіж, там, то, хто, у кого зброя, у кого що, там, треба ж людей, ж там сховища. В сховищах люди різні, там, від якихось абсолютно асоціальних елементів в стадії ломки наркотичної, от, до дівчат в Гуччі, які розливали коктейлі Молотова. Я ніколи не забуду. Да, я ніколи це не забуду. От, самі підходять, чим ми можемо допомогти. Та от вам там, он там мастила, от там бензин, там Google, just fucking Google it і вперед. От, там пляшки принесли. От, тому якби 25-го я вийшов прогулятися по району, тому що це ж уже ж почалися там спроби прориву на Троєщину, на Оболонь, перестрілки, відповідно, стрілянина була. І я вийшов, і я от відчув вперше за безліч часу. Напевно, років за це у нас який 22-й рік. Да, я просто 14-й відраховую, це 8 років так. І до 14-го з 87-го 17, да? Ну, тобто вже 27 насправді, а не 17, я математик ще той. Я відчув, що я вдома. От я вдома не почувався з тих пір, як був у Сватовому. От весь відтинок свого життя, який я провів в Луганську, я не був вдома. А тут я прям вийшов, на мене аж прям сльози. Я думаю, що та хер з ним, ніхто ж не знає, що буде завтра насправді. От, думаю, запишу просто цей відос, може колись там десь хтось там якось побачить. І з моїх земляків, які виїхали і зрозуміють, як приходить усвідомлення цього дому. І воно в Інстаграмі у мене є, і я просто йду, і я там реально, ну я там не нюняю, звісно, тому що не можна нюняти, ну дитина дивиться все, але у мене якраз починався омікрон, тому що одразу в шелтері там 500 людей, оце все. От, і я якраз тоді от, ідентифікував себе, що я вдома. Не просто глобально в Києві, я не відчув себе киянином, я не відчув себе мешканцем столиці. Просто відчуття, що ви вдома. От мій райончик, де я живу, мій райончик, оцей п'ятачок. Це там, який? Лівобережка. От, та, от, оцей от, п'ятачок. Оце от там храм, оце от все, і я думаю, ні. Ну, насправді важко знайти, навіть якщо буде дуже негативний розвиток подій, от, найкращого місця, щоб померти, просто, тут Дніпро, тут Бог поруч, Бог навпроти, от. Я думаю, що я подумав, що ну годі й шукати насправді. І от з тих пір мене це відчуття не залишає. І я от саме я патріот, та я патріот свого райончику. От я, в принципі, вважаю себе доволі провінційною людиною. Мені дуже подобається, що мій район, він, знаєте, такий, ніби як і місто, тому що там три зупинки до Хрещатика. Та? От, але і десь так осторонь він стоїть. І це є такий, знаєте, Маркес любив казати, що він дрібно-буржуазний письменник.
і провінційний дуже письменник, він себе так називав. От, мені дуже близьке це відчуття. Я часто чую людей, які не з Києва, які приїхали сюди, про те, що лівий берег – це не Київ. Як ви ставитесь до таких слів? Я сам з лівого берега теж, і ага. Тому мене це трошки зачіпає, особливо, коли це кажуть люди, які ну, приїхали сюди, і отак вони зневажливо ставляться до лівого берега. Ну, дивіться, я думаю, що Київ там, де людина відчуває, що це Київ, ну, за винятком якихось адміністративних кордонів, і я б насправді не став би там вважати Софійську Борщагівку не Києвом. Ну, тому що я знаю, там живуть люди, от, скажімо, Ден Борисович Яневський, от, який дуже респектабельний киянин, як на мене. От, і, а те, що там ну, мололи хлопці, які прийшли до успіху свого часу, типу Льоши Дурнєва, от, ну, я нормально до нього ставлюсь. Ну, ми ж розуміємо, що це був тролінг. Це була така іронія, снобійська іронія, і була частиною його образу. Мені чхати, насправді. Київ це чи не Київ з точки зору корінних киян. Бачить Бог, корінні кияни – це, вибачте мене всі, Сергій Грішин, от ви, от вибачте. От, корінні кияни – це не найкраще, що сталося з Києвом. А чому? Ну, тому що так. Тому що я знаю безліч людей, які приїхали, які зробили більше для Києва, ніж кияни. Саня Махов, ім'ям якого назвали вулицю. Безліч різних людей, насправді. Хоча були і корінні кияни, які багато зробили, і там Ратушний, да, там, Царство Небесне. От, але ми ж зараз з вами, давайте оці от, розділяти, да, нас, да, так, розділяти будемо. От, я вважаю, що лівий берег – це теж Київ, і просто його вайб не всім зрозумілий. І якщо ти звик, звісно, жити на Рейтерській вулиці, яку я теж люблю, от, але у тебе, так би мовити, ти недостатньо пасіонарний, то ти можеш жити на лівому березі. За останній місяць мене найчастіше питали, і що, хто ж виграє чемпіонат світу? Бразилія вже вдома. Ми прийшли на фінальний етап. В півфіналі Аргентина та Хорватія, Марокко проти Франції. Кого підтримувати? Наші партнери, компанія Favbet, просувають тезу. Підтримують тих, хто підтримує нашу країну в цій війні, наші дружні країни. Англія, Польща. Вже вдома залишилася Франція. І я вважаю, що у команди Мбапе, Грізмана, Дембеле дуже хороші шанси на перемогу, щоб знову виграти Мундіаль. Друзі, для всіх нових гравців Favbet підготував величезний бонус – 4,5 тисячі гривень. Всі деталі по лінку в закріпленому коментарі. Залітайте туди та підтримуйте тих, хто підтримує нас. Колись ми тримали ці шарфи, бо люто бажали вашої поразки. Тримаємо їх зараз, бо бажаємо вашої перемоги. Як і ви, нашої. Підтримуй тих, хто підтримує нас. Favbet. Мені дуже подобається ваше місце, тому що все-таки щось перехідне між великим телебаченням і Ютубом, да? Ага. І інтернетом. Покажете нам, що у вас тут є? Ну нічого, це у нас Адольф. Адольф, ага. Так, Адольф. На Адольфі вдягнені речі колишніх уже окупантів. Ага. Ну, от ми бачимо шапку. Це реально їхні речі? Так, це реально їхні речі, які нам передали ті люди, яких ми підтримуємо на фронті. Ага. І нам передають. У нас навіть є каска, пробита абсолютно в я не знаю, там, напевно, десь 20 дірок в ній. Ага. Відповідно, ну, навряд чи. Хоча, з іншого боку, це ж росіянин. Міг і вижити. Вижити. Ну, да, міг і вижити. От, але от, це ж чорні запорожці, ага. Ми допомагаємо. От, вони нам передали свій прапор, передали там купу смаколиків нам. З фронту, зі сходу приїхали смаколики, так приємно було, насправді. От, це прапори країн НАТО. Дружніх? Ну, це не дружніх, це країн НАТО прапори, тому що ми, у нас є проєкт «Рада нацбезпеки», і там у нас виступають Ходжес, різні інші серйозні люди, Таня Попова веде. От, це гітара з будинку Петрова. У мене, до речі, є буквально там за кілька днів перед війною, буквально
та, напевно, за два, там, за три дні. Ми були у нього в гостях, вечірка була, і я грав на цій гітарі в Бучі. От. А потім почалася війна, у нього пограбували будинок. І... Залізли, так? Залізли, так, так, так. Але клоуни, так якось дивно було, він розповідав. Взяли якесь пальто дешеве, а дороге залишили, тому що дороге виглядає скромніше. Ну, просто сіре пальто, там, просто гарного бренду. От, Порш не забрали легковий, Панамеро. А куди їхати їм? От, у нас все в одному приміщенні. Так. От там у нас великий екран, куплений в часи макроекономічної стабільності, я б сказав би так. Це у нас там йдуть розриви, одна з основних студій. Ага. Це у нас просто для лайвів, звичайний подкаст. Стіл, як ви бачите. Ми робимо лайви, суперлайви і стріми. Тут антиподи ми писали. Хто не бачив, залишаю лінк, там залітайте, подивіться. Ще питаннячка Києва, тут ще одна студія. Питаннячка Києва — це київський проєкт, в якому обговорюється питання чисто столиці. Тут у нас знімаються антиподи, і зараз у нас ще знімаються ці питання з Валентином Гладких. Це такий проєкт брейнстормінговий, я б сказав би. Валентин — політолог, філософ, дуже розумна людина, і ми почали робити. І якось у нас вже склалася така, знаєте, невеличка секта поціновувачів хард-контенту. Коли треба, щоб трішечки подумати. Як знайти ось цей баланс між тим, що якісь розумні речі давати? Ви робили багато програм про культуру, про музику, вони не настільки популярні, і між тим, що просто шпекати Гордона, коли він там черговий раз зашкварився. Де цей баланс знайти? Немає ніякого балансу, насправді. Я думаю, що ми просто дуже реактивні. І реагуємо на те, що нас зачіпає. Плюс, знову ж таки, у нас переважно питаннями, пов'язаними зі шпеканням, займається Володимир, тому що йому це подобається. Ми всі різні. А вам подобається? Я нормально до цього ставлюсь. Я, в принципі, в гарній компанії ніколи не проти посміятися, бо більше, коли є такі дійсно смішні персонажі. Як... взяти Чаплига, там, Гордон. Слухайте, я комік зробив би, і так би назвав, кінчена команда. От, або, це ж такі... Це, знаєте, це от золотое січення лахавства. Просто люди абсолютно невігласи, уособлення несмаку і от обскурантизму, от мракобісся. Поясніть мені, як ви вважаєте, в чому феномен того, що Гордон в певний момент він пропав до Майдану, і мені моя позиція, що він почав підійматися, його газета вже закривалась, вона не була такою популярною. Якась публіка її читала, мій дідусь, зокрема, її читав теж. І потім, після Майдану, його почали російські телеканали масово включати, і у нього знову пішов підйом. Він почав ці там інтерв'юхи записувати, і знову пішов ось цей хайп. В Київ переносимося. Дмитрий Гордон на прямій зв'язі. Известный журналист украинский с некоторым, наверное, негодованием и удивлением, а может быть, это закономерно, мы обнаружили, что вы в конечном итоге отчасти разочарованы итогами той самой революции гідності. В чому феномен? Чому він далі на плаву? Якщо от стільки зашкварів, ви все одно його дивляться? Дивіться. По-перше, зашквар — це ж дуже суб'єктивна річ. Якщо для когось це зашквар, для когось це не зашквар. Плюс аудиторія людей, я не буду казати не дуже розумних, не дуже вибагливих інтелектуально, вона завжди ширша, ніж аудиторія людей, які все ж таки демонструють якийсь інтелектуальний запит. Тому Гордона завжди буде їжа, завжди буде аудиторія, як була аудиторія у гурту «Ласковий май». Просто вони херню грали, і люди люблять херню. Як буде аудиторія Олега Винника, зрештою, як буде аудиторія у багатьох інших медійних феноменів. Тому я тут за нього не переживаю, але ви дуже слушно зауважили, що його не було. Його не було. Я навіть пам'ятаю, тоді працював «Право на владу», і кажуть, ми запрошуємо Гордона. Я кажу, а нахіра, він ж вже... Збитий льотчик. Він що, живий ще? Я думав, що він вже розклався десь, там, я не знаю, в канаві. Вони кажуть, так, і він почав ходити, оце умнічати. У мене таке враження, що його просто відмотивували тоді, як спікера, так? І він пішов і... Ні, так вони, російські канали, почали його включати масово. Якщо ми простежимо, перший канал, там, який в них є, оці «Росія-1»,
ток-шоу Скабєєва, і він експерт по Україні. І він, да, він говорить позицію про українську, але він з'являється там постійно. Ну, він виконував роль потішного хахла. Я про це завжди кажу, що є драматургічна позиція потішного хахла. Типу недолугого, який не може позицію скласти. Недолугий, який смішно виглядає. Ну, от уявляєте собі, да, стоять Росія, як там, ОРТ, та? Стоять там якісь спікери. Стоять якісь, ну, ці от російські всі номенклатура, медійники в костюмах, всі, все. І тут вмикається Гордон в светрі, такий, знаєте, бойс від Гуччі, от, всіх кольорів, як пава. От, і починає щось стирати. Навіть його образ, йому, в принципі, нічого не треба було казати. Просто, коли він виходить в такому образі, він вже виглядає карикатурним хохлом. Тобто він відпрацьовував цю позицію. Ну і плюс, ви ж розумієте, його об'єм його зв'язків. Кобзон, він же сказав, що Кобзон гарна людина. Кобзон там топив, виступав в Донецьку, в Криму, в Луганську, скрізь. Там ходив, обіймався з Пасічником, Захарченком. Гордон сказав, що він, типу, молодець все одно, коли він помер. Тобто у нього зв'язки там, ну, з усім російським істеблішментом, медійним, культурним. Тому я тут нічому не дивуюся, просто він домовився, його почали вмикати. А от з якою метою, це вже інше питання. Дивіться, я зайшов на його канал. Угу. Серед мільйонних інтерв'ю знаходяться такі матеріали, як інтерв'ю з Яною Столар. Легенда турбізнесу. Мені навіть смішно це чисто читати. Це мама Столара, відомого забудовника, да, Києва, і такого кулуарну людини. Мільярдера, напевно, і до якої правоохоронні... Ну, партнера Медведчука, давайте. Депутата від ОПЗЖ, проросійського політика, який зараз переховується, де він там, в Ніці чи в Монако. Він фігурував в розслідуванні Михайла Ткача. Так, так. От, ну, мама його легенда турбізнесу. Ну, вона, напевно, теж за кордоном. В чому не правий Гордон? Та ні, ну просто ну до чого тут, ну я не знаю, на яку це аудиторію. Перший коментар було написано, типу, хто це взагалі? Ну, як це все заходить, я взагалі не розумію. А скільки переглядів? 100 тисяч, більше 112 тисяч. Ну, це значить, що на його аудиторію це майже ніхто не дивився за фактом. Ну як? Ну, людина заробила. Ну, Столар багата людина. Це забаганки багатих, нам не збагнути їх. Що має статися, що ви Гордона відпустили? Він має закінчити кар'єру, щоб ви перестали його прибивати? У вас кожен, не знаю, десь 10-й відос на каналі, це якийсь наїзд на Гордона. Ну, добре, 15-й. Якщо ми візьмемо аналітику, скільки там є оцих от шматочків, що має статися? Він має закінчити кар'єру чи що? Ні. На превеликий жаль, так не вийде. Чому? Тому що, щоб його відпустили, він має припинити бути йолопом. А він йолоп. І коли мені тут колеги розповідають, що він, типу, насправді, да, він грає цю роль, насправді він там шарить, насправді його там готують, все. Дивіться, я певний постмодерністський шарм в ньому вбачаю. Він, ну, є в ньому щось. Але все одно від цього так несе отаким бумерством, таким от хіровим бумерством, от таким совком, навіть не совком, а от ще такою паскуднішою добою, от, такою от постперебудовною, там десь 87-й, ще й совок є, а вже ніби і не совок. Оці от люди всі в шкіряних плащах з барсетками от, стукають в кіоски, от, і як в цьому, як Generation P, даруйте за референс на російського письменника, от, як там Дюрекс, Ягуар Мірігандонов, да? Так от, ну, от я Гордона в цьому, я взагалі дивуюсь, чому він не знявся в цьому Generation P, але знявся в DAO. От вдало йому точно робити ніхер було, хоча з іншого боку, можливо, він і там, на своєму місці. От, тому, як сказати, дивіться, я особисто до нього не маю жодної там, ну, антипатії якоїсь. Я просто, ну це як якась мокриця, от я його так сприймаю. Чому? Тому що, ну, все ж таки, людина надто багато робить херового для нашої країни. От, да, привіт. От, надто багато херового робить. І давайте відверто, ну, вони ж намагалися знести Зеленського перед війною. В чиїх інтересах це було? От, як ви думаєте? Тому,
Ну, вони там спільним фронтом, це канал «Україна-24», вони так, йшли так. «Україна-24», Ахметов, Аваков, Порошенко, Гордон, Савік Шустер, ну, оця бригада. Дуже багаті люди. Ну, в дуже своїх багаті. Інтересах? Чи думаєте в інтересах? Я думаю, що частина з них в своїх інтересах, частина в інтересах Росії, які збігалися з їхніми власними інтересами. Я впевнений, що інтереси Росії там були присутні. Ну, ніхто просто так не готує державний заколот. Державний заколот має підтриматись кимось ззовні. Тому що, ну, демократична країна, але ж людина... вони ж нічого не зробили, по суті. Ну, окрім, вони розкачували човен дуже сильно, медійно, все готували Разумкова, туди-сюди, і потім нічого. Ну, правильно ж? Потім нічого не сталося. Потім війна сталася. Сталося в лютому, а вони там готували на грудень, наскільки я розумію. Тоді ж якусь дату назвали. Ну, ви розумієте, що тут їм же ж постійно хтось чинив опір. Я думаю, що і спецслужби займалися, і багато інших було питань. Тому це ж не говорить, що якщо ти вирішив раптом зробити державний заколот, то ти можеш призначити його там на післязавтра, після обіду там, і закінчити до 18-ї, тому що треба, бля, повечеряти з кимось. Ну, такого ж не буває. Я думаю, що, можливо, якось десь їм там щось завадило. А потім, я думаю, що навіть в Москві подивилися, що з цим нічого не вийде. Немає підтримки людей на це. Тобто для того, щоб цей державний заколот якось здійснити, потрібно було качати людей, ну, пару років точно. Ну, давайте так, коли лідери протесту – це Порошенко, Аваков, Шустер, Гордон, що це за протест? Це не протест, це гачі-мучі фільм. Тому я думаю, що просто вони прорахувалися в цьому. От, ну, я впевнений, от знову ж таки, Гордон написав, що Медведчук за кордоном в день затримання Медведчука, як ви вважаєте, це збіг? Коли Медведчук намагався виїхати за кордон в формі військовослужбовця Збройних сил? Ні, я вважаю, що це типова така медійна димова завіса. Тому нехай ним займається Служба безпеки України, а ми поки що можемо, ну, я не знаю, що ми можемо робити, ми можемо сміятися з нього. Хоча... Насправді, в його, скажімо так, меседжах зашито дуже багато дивних синхронів з росіянами. Про розкрадання зброї. Пентагон тричі казав, ми не вбачаємо, у нас немає, це неможливо. Всі, ну ви ж розумієте, що вся зброя, вона ж важка, так. Вона ж має якісь, моніториться, та вона має якісь навігатори там, чи мітки, якісь позначки. От, і доволі важко продати «Хаймерс» в Європі, ворогу, на ринок, да, вийти просто так, продати. Так, але вони це розганяли там Смішко, ну знову ж таки, Смішко, якого він просував, людина, яка брала участь в отруєнні Віктора Ющенка. Голосуйте по совісті. Голосуйте за Ігоря Смішка. Все. Це у нас тут нам пишуть, у нас тут листи є від читачів. Причому листи, коли я кажу листи, це не мейли. Це Олег Сімак, дуже класний художник український. І тут Кличко Мер, ваш улюблений політик, я зрозумів, в лапках. Це Володимира. Ну, Володимира? Я просто вважаю його мародером. Чому? Тому що насправді Кличко, насправді, це ж для мене не новина. Я жив в Луганську, там був мером Сергій Іванович Кравченко. Я не хочу українською вимовляти його ім'я. Сергій Іванович Кравченко. Людина з рекордно низьким чолом. Я завжди дивувався, коли він мізки свої складає. Ну, у нього волосся починало рости від брів, фактично. От. І, ну, і результати були відповідні. Тобто людина антропологічно навіть не підходила до... Я розумію, що зараз це трішечки звучить, але сприйміть це як іронію. Людина навіть антропологічно була неспроможна виконувати функції, пов'язані з розумовою діяльністю. Угу. От. Ну от Кличко нас доганяє. Ви просто ображені на нього, що він... Ні, він просто в Києві. От я ображений, чому? Ну, от три серйозно. Терміни, да, і час, в принципі, був щось налагодити, правильно? Ну, глобально. Скільки це вже років? Вже 8. От, я думаю, що був. Ну, і плюс, знаєте, я все ж таки... Якщо Зеленський буде там 2 терміни, ви теж будете його так шарашити і нічого не налагодиться? Якщо не налагодиться? Да. Ви ж розумієте, що зараз для Зеленського доволі важкі критерії. Так. Що я значить розумію. Налагодиться? Необ'єктивна ситуація. Необ'єктивна ситуація. Відновити країну з руїни, фактично. Ну, але якщо будуть розкрадання, ну, звісно, що. От. Хоча я знаю, що у Зеленського розкрадання не заохочується, на відміну від КМДА, яка фактично є комерційною установою. От. Я просто дуже полюбив Київ за ці 8 років, і мені прям боляче. Мені прям боляче. Особливо, коли закладають там 150 мільйонів, вони чи 160 заклали на реконструкцію Воскресенського мосту під час війни.
Ну, на часі. Він ніколи не працював, от зараз під час війни має запрацювати. По ньому, напевно, буде там. Це якийсь портал. Через нього в нього будуть заїжджати Хаймарси і опинятися одразу під Бахмутом, так? Я зрозумів, що він у вас, в принципі, номер один от, по критиці серед чинної влади. Ну, найбільше претензії від Кличко, вас. Кличко? Так, да, Кличко. Кличко лоха я можу легко обоснувати, вибачте. Оце один з найяскравіших прикладів кінченості політичного мародера, який наразі є мером міста Київ. Ну, я думаю, що напевно так. Ну, він же ж, типу, ну, якби не влада. Ні, у нас вихоплюють, у нас всі. Ну, як всі? Ну, не всі, звісно, що... Ну, всі чекають критики Єрмака, наприклад. Ну, багато людей говорять, чому не критикується Офіс Президента там і так далі. Ну, з якого приводу? От просто підспівувати всім, от скажімо, коли був скандал, пов'язаний з його братом, Єрмаком. Так, з братом Єрмака, коли був, зайдіть в Фейсбук, почитайте, що я тоді писав. Просто дублюювати якісь закиди, які нічим не підтверджені, я дуже поважаю Юру Бутусова, який пише, що там Єрмак здав там Херсон чи що там все. Але ну хотілося б мати якісь фактологічні підтвердження. Дивіться, зараз матеріал, ви сьогодні згадували Михайла Ткача, про, до речі, познайомився нещодавно з Кирилом Тимошенко. Ви бачили, да, цю історію? Порш під час війни, машина вартістю більш ніж 100 тисяч, там будинок крутий в Козині. У вас про це ні слова? Я не знаю. Я не чув. Ну, ви не чули про цей матеріал? Ні, про це я чув. Я кажу, я не знаю, у нас в ефірі було це чи ні. Ну, я не побачив. Я не бачив, щоб так виносили. Батальйон Монако ж ви ж виносили, розбивали, розрив там. Батальйон Монако був та у нас неодноразово. Ну, ви вважаєте, це варте уваги чи це таке? Звісно, це жлобство. Це просто таке, це тупе жлобство. Якщо ти під час війни, в той час, коли люди в твоїй країні тікають від снарядів, які не мають, які в одніх трусах виїжджають, тому не маючи навіть паспорта. Я вже не кажу про все інше. Та? Ну, тобто в країні стагнація, давайте будемо відверто. Якщо ти такий, ти можеш бути яким завгодно мільйонером. Я припускаю, що у нього є гроші. Я припускаю це, але... Це ж уже, знаєте, питання етики. Ні, так ми це проходили вже, мені здається. Так. Що ці регіонали, які потім тікали, пшонки, їхні діти, ми ж, вроді, це ж пройшли вже. Так. Це ж було вже. Чого ви готували те, що було? Якщо ти не маєш достатньо етики, усвідомлення, для того, щоб не робити цього, ну, тобі потрібно йти на почетний віддих. Я вважаю так. Ну, я вважаю, має він у вас в розриві опиниться? Ну, ось ця ситуація. Ну, розрив – це гумористична програма здебільшого. Тобто, як Кличка відпшекати, там він з'являється, так? Кличко ж він ж… А Кличко в розриві? Ну, мені здається, він всюди з'являвся у вас, в усіх. Я не готовий сказати. Ні, Кирило Тимошенко, він же ж такий сібаріт. Що не сібаріт? Ну, сібаріт – людина, яка любить розкіш, любить все. У нас був проєкт «Офіс Президента» до війни. Він там регулярно вихоплював. Регулярно просто. А тепер, от, власне, після того, як з'явилися ці дані про будинок, скільки там, 1000 метрів? Ну, там великий. Це просто. Ну, я вважаю, що це дрібне жлобство. Насправді, ну, може і не дрібне в фінансовому вимірі. От, і Порш, як він, Кайман, чи якось я таке щось. Я теж не сильно розумію, Порш. От, я вважаю, що це просто тупе жлобство. І ти можеш мати гроші, але якщо ти не відчуваєш оцей пульс твоєї країни, як живуть зараз люди, от. Я не хочу зараз паразитувати на якихось таких темах і говорити, що як живуть люди в Бахмуті. Ми не знаємо, як вони там живуть, як вони херово там живуть. Це неможливо уявити. Але навіть люди в Києві, ну, ніхіра не жирують. Люди в Харкові, ба більше, люди в Запоріжжі, ба більше. І якщо ти, маючи таку посаду, не усвідомлюєш елементарних речей, що не варто їздити на таких Поршах, навіть якщо ти маєш на них бабло, що не варто, можливо, юзати ці Шевроле Тахо, а віддати його на фронт чи кому там віддати. Ну, це волонтерська машина. Хоча я знаю, що на таких машинах їздять. Я не знаю, от якраз тут я не можу сказати точно, чому, тому що я знаю, що на такій машині їздить Залужний, і на такій машині їздить заступниця оборони Ганна Маляр. От, можливо, їх і давали для керівництва, я не знаю. Там, хто не знає контекст, передали волонтери за кордону машини, і потім у Кирила Тимошенко одну з цих машин побачили. Вони сказали, що по роботі на ній просто їздить.
Ну, ми ж бачимо, що є Порш, чому на Порші не їздити? Що, невже Шевроле зручніше, ніж Порш? В моїй особі захисників отакого, захисника отакого дрібного жлобства ніколи не знайдете. Друзі, як вам наш відос? Будь ласка, реагуйте в коментарях, підписуйтесь на канал. Надзвичайно важливо будь-якому інтерв'ю – це її величність пауза. Іноді потрібно трошки паузнути і послухати героя, те, що мені завжди не вистачає. У нас зараз невеличка пауза, я вам розкажу про важливу ініціативу наших партнерів. Око за око – це проєкт, в якому повсякденна маленька справа стає частиною справи великої. Адже 1 гривня з кожного літра пульс летить на безпілотні комплекси «Шарк», загальна вартість яких 325 мільйонів гривень. За ці кошти наші військові отримують 75 безпілотних літальних апаратів, 25 прохідних авто і 25 пускових установок, а також пройдуть навчальні курси. Якщо ви думаєте, що 1 гривня – це мало, то ви помиляєтеся. За перший місяць цього проєкту маленькими, але впевненими кроками вже зібрано більш ніж 80 мільйонів гривень. І лічильничок постійно оновлюється. Друзі, це не традиційний збір, де потрібно донатити. Ви ж все одно заправляєте машину, чому б це не зробити на око і допомогти армії. Ну, а у кого немає авто, ви можете таки задонатити. Як це зробити, лінк я залишаю в описі до цього відео. Долучайтесь! Пауза завершилася, дивимось відос і кайфуємо. Далі багато цікавого. Один з колишніх арбітрів в українському футболі, його прізвище Москаленко, сказав такі слова, що в Україні в еліті українського футболу немає жодного арбітра, хто колись не брав хабарі. Там прямо чи опосередковано, можна це по-різному називати, віддячили, ну ви розумієте, про що я. Серед прокурорів ви працювали в цій структурі. Яка там ситуація? Там теж можна сказати, що там все настільки погано, чи це не так? Ні. Ні? Ні, абсолютно. Я не брав хабарі. Ну, я вважаю це погано, я досі вважаю це поганим. Не брати хабарі? Так. Ні, брати хабарі це погано. Ага. Так. Ви жодного разу, вам ні. Пропонували? Дозвісно. Ну, це ж я розповідав про це, теж не завжди виглядає так, що ось тобі напряму. Конверт. Да. Це може бути послуга, це може бути прохання, це може бути якась відкладена вигода, умовно кажучи. От, тому ні, я вважаю це поганим. Я вважаю, що людина розумна завжди може собі заробити грошей. От, питання в тому, що яка сума, але я вважаю, що великі гроші – це великі проблеми. Мені просто достатньо, щоб якось можна було дозволити собі якийсь доволі середній рівень. От, тому я не страждаю, тому що в мене немає адикції до великих грошей. Я не узалежнений ними. Я їжджу на міні-купері 2016 року, от, вдягаюся в стрітвер. Угу. От, щоправда, якісний. Дивіться, ваш колега по студії, да, пан Петров, ви казали, що він на Порше їздить, правильно? Там, та у нього будинок. Навіть не один він, так. Да. Ага. Ага. І ви якось от дивитесь завжди, що трошки, ну, ви разом працюєте, і чому він так, а я отакий шлях обрав? По-перше, у мене міні-купер новіший, ніж його Порше. От, я думаю, що навіть коштує дорожче трохи, о, тому що у нього це залишилось 10-х років ще, коли він... З попереднього життя? З попереднього життя, про яке да, багато написано і багато розповідають. Ні, я ніколи. Я взагалі ніколи... От, в мене немає заздрощів, в принципі. От, заздрість – це не про мене. Я ніколи не можу заздрити людині. Я вважаю це настільки... І навіть коли у мене щось десь там, може, якийсь, знаєте, оце дух суперництва десь мене там... кольнути, угу. Та, умовно кажучи, я завжди жену його геть. Я вважаю це поганим. Слухайте, ну в цьому немає сенсу. У домовини кишень немає. Тобто мірятися оцими статками, от ми зараз бачимо оцих всіх людей, які собі нахапали мільйони, мільярди. Сталася війна і все. Вони ніде не потрібні насправді. І гроші їх не те, щоб так аж дуже потрібні. От десь там сидять, от собі, як Саша Третьяков, чи там Льовочкін, чи хто. Ну і що? От, там їх вважають ренегатами, тут їх вважають кінченими. От і вся історія. І що їм ті гроші дадуть? А ви себе вважаєте журналістом? Ні. Ні? А хто як? Я давно припинив займатися журналістикою. Ага. А чим ви займаєтесь на YouTube-каналі? Я займаюся медійною діяльністю в усіх її проявах. Ага. От, я, в принципі, себе вважаю базово, я себе вважаю...
митцем, можна так сказати. Я займаюся творчістю, в тому числі художньою творчістю. А те, що я роблю, спілкуючись з людьми, це просто частина цього, цієї творчості. І вона буде... От те, що я отримую, потім буде сублімуватися в художню творчість. Ось це слово. Дивіться, ваші інтерв'ю, багато хто від них кайфує. Я знаю таких людей, і мені подобається те, що ви робите. Але в той же час я часто чую від людей, що ви стараєтеся ось цими словами різними, деякі навіть виписали, метафізичний, екзистенційний, дихотомія, деструкція, що ви стараєтеся ось показати таким розумним. І ви накидуєте цих слів побільше, і люди, середньостатистичний українець, він реально може не зрозуміти, що ви мали на увазі. Ви зараз говорите, як мій редактор на право на владу Макс Кречетов. Він зараз в Збройних силах України. Макс, привіт. Ну, служить десь в Києві, отримав лейтенанта. Вітаю його. Він казав: Сергію, припини оце, оці слова. Навіщо тобі слово екстраполяція в ефірі? Тебе не зрозуміє Антоніна. Антоніна це ось такий посередкований. Маргарита Семенівна доярка. Так, так, так. Вона тебе не зрозуміє. Ні, там насправді не доярка. Це там така от міська містянка, 36 років, чоловік, двоє дітей. Це середній образ. Та, середній образ. Та. Вона тебе не зрозуміє. От, друже, ну що я можу тут сказати? Я можу вам сказати, що це не навмисне. Тобто я не роблю це зумисне, і я ніколи не виписую слова для того, щоб їх вставити. Мені 46 років, ну вже в моєму віці панти, коротше, як це казали в Луганську, панти лімонять некрасиво. От, я просто дійсно багато читав, читаю, зараз, щоправда, менше, ніж хотілося б, тому що в голові не так багато вільного місця, на превеликий жаль. І я звик висловлюватись не просто. Тому у мене немає от такої звички говорити швидко. Я ніколи не говорю швидко, тому що я завжди думаю. І от, власне, моя пристрасть до різних художніх форм, дуже часто доволі експериментальних і андеграундних, вона мене змушує підшукувати слова. Я вважаю, що тавтологія – це погано. Ну, от, мені, я вважаю, що це такий профтик, я завжди вибачаюся за тавтологію. Ну і плюс, я ж кажу, у мене батьки філологи, напевно, ще десь звідти. От. Тому, можливо, це якась деформація пов'язана з тим, що я займався тривалий час, працював зі словом. І я не бачу нічого складного там в слові екзистенційний. От. Я не бачу нічого поганого в слові онтологічний. І те, що люди їх не розуміють, знаєте, з одного боку так, це може виглядати, може, ну, негарно, може їх напружувати, але я дуже часто отримую повідомлення: Сергію, дякую, пішли гуглити. От я вважаю, це правильно, це правильно. Я не вважаю себе там космічно освіченою людиною, але якщо люди хочуть підтягнутися до цього рівня дискурсу, от, скажімо, от Кібуладзе прийшов, там така щільність думок була, от, або гладких, ну така щільність думок, що люди просто ну, мали сидіти. До цього інтерв'ю потрібно випускати ще додатково, як маятник Фуко Амберта, яке ще словник до маятника Фуко існує. От, потрібно випускати якусь книжку з дефініціями. Але люди кайфували. А хто сказав, що розвиватися – це не кайф? Ну, декому, можливо, це важко, але давайте не будемо недооцінювати українців. Українці – це розумні люди, як правило, нормально освічені, і які люблять досконалюватись, люблять виглядати розумними. А виглядати розумними можна тільки в одному випадку – це бути розумними. Тому що, якщо ти ідіот, то тебе рано чи пізно цинкануть, і це буде виглядати ну, дуже смішно. Інтерв'ю ви робите для аудиторії чи для себе більше? Для себе. Для себе я роблю інтерв'ю, і я думаю, це відчувається. От. І, звісно, я намагаюся дотримуватись якогось балансу і запрошувати медійних відомих людей, цікавих мені. Я ніколи не запрошую людей, яких я не дивлюся. От, скажімо, як я запросив вас? Я почав дивитися ваш канал. Все. Я до цього, я, ну, вибачте, мало знав про вас, я знав ваше прізвище, але я не дивлюся футбол,
І відповідно мені важко от в цьому спортивному контексті перебувати. Так само, як люди, які дивляться футбол, вони можуть цілком не здогадуватись про моє існування. От, тому я якби почав дивитися, мені сподобалось, особливо коли ви почали розширювати вже власне свій контент, робити його не тільки про спорт. Я, до речі, дуже це вітаю. Мені дуже подобається, тому що якраз в цьому ж полягає в місія, якщо хочете. От, щоб взяти, зв'язати між собою те, що не було прив'язане, і подивитися, да, там, як спортсмени, як ультраси, і оці от причинно-наслідкові зв'язки всі продемонструвати людям. Коли там людина спочатку б'ється з мусорами на стадіоні, а потім йде, коротше, рубати русню. От. Ну, тобто, це дуже важливо. І мені здається, це дуже важливо. От. Але я ж, повертаючись до цього питання, от, я роблю передусім для себе, так. І навіть намагаючись дотримуватись якихось балансів, запрошувати людей відомих, людей цікавих, я все одно орієнтуюся на себе. Мені пропонували запрошувати безліч людей. Про одну таку людину ви сказали. Це Раміна, да, наша колега. Ви сказали у себе в Телеграмі. Вийшло так, що ви записали Янки, вона записала і ви. Приблизно в один час, тому що він в Києві був. Слухайте, це ж клуб копіпастер Собчак. Я не дивився жодного інтерв'ю. Я просто побачив анонс, мені хтось скинув, і придушив блювотний рефлекс і вирішив ніколи не повертатися до цього. Я вас не зрозумів, чому ви так сказали? Я не впевнений, що саме той контекст був, але ну, я, чесно кажучи, я коли їхав, я чомусь думав, що ви спитаєте про це. І я довго думав, як вам відповісти. Так, як я мушу відповісти. Так, як ви думаєте, кажіть. Чи як я, чи... Ну, ви вже тут багато чи, що сказали. Чи як доросла людина. А, от. Дивіться, я спробую сказати так. Існує, от бачите, стоять книжки, так? Так. Існує нижня полиця, існує верхня полиця. На верхній полиці зазвичай стоять книжки, які мало хто дістає, мало хто читає. От, на нижній стоїть там, все підряд. Дар'я Донцова, Какатюха, ну це все, білетристика. Така. От, ну ми просто не зійшлися полицями. Я думав, що ви просто її так хейтите, тому що вона... Я там... її не хейчу взагалі. Ми її навіть там розглядали варіант запрошення. Але я ну, чудово розумію, що мені доведеться їй сказати ну, доволі неприємні речі у зв'язку з тим, що вона робила до того, кого вона запрошувала, як вона тягнула сюди цей русський мір весь. Ага. От, я просто вирішив зараз її не запрошувати. Можливо, ну, дати їй час, нехай вона все ж таки досягне катарсису своїй новій діяльності. І я просто не хочу її ну, ображати в ефірі. Я вважаю, що це може бути негарним. І зараз я намагаюся уникати срачів між українцями. Тому що Раміна, я не знаю, вона ж громадянка України. Так, так. Ну, от на що мені зараз влаштовувати цей хейт? Вона робить просто для свого глядача. Очевидно, що її глядач – це людина не надто спокушена інтелектуально. І просто мені здалося, що вона зараз помінялась, вона там записала Ірину Фаріон, провела таку велику лекцію на українську тематику. Вона старається розповідати важливі історії для своєї аудиторії. Є аудиторія там дівчаток, можливо, якихось хлопчиків простих, які хочуть простіше, як ви сказали. Вони не знають, що таке екзистенційний, і для них це важко. І мені здається, нічого поганого в цьому немає, те, що вона зараз змінилася і трансформувалася. У мене є чат в Телеграмі, і я дуже часто там спілкуюся зі своїми глядачами, читачами. Да. Вони мене щось питають, я їм абсолютно щиро відповідаю. Можливо, це звідти, але знову ж таки, ну, чи робить це Раміну гарною інтерв'єркою? Ну, звісно, що ні. От, чи робить це її освіченою розумною людиною? Ну, очевидно, що ні. Ну, робити ну, от такі от поверхневі оці от, глянцеві розмови, ну, я в цьому не бачу сенсу. Якщо вони проукраїнські. Якщо вони проукраїнські. Слухайте, як ви вважаєте, Михайло Поплавський проукраїнський персонаж чи ні? Олег Винник проукраїнський персонаж? Як багато вони принесли в українську дивіться, культуру? Дивіться, я вважаю, що Олег Винник зайняв якусь нішу якихось російського шансону, який звідси витіснили, і він з'явився. Є, ну і де він зараз? Ні, є ж публіка якась, яка це слухає, правильно? Ну, чому вони? Хай вони українському не хочуть, вони шансон. Ми тут не порозуміємось, друже. Я вважаю, що якщо людина слухає гівно,
От, то ця людина має низький культурний рівень. Дивіться, ви хочете, щоб всі були елітні? Я не хочу абсолютно. Ну, ви так бачите. Я залишаю за собою да. право оцінювати те, що, про що мене питають. Нічого не приходить. Я не хочу, значить, робити приємне людині, яку я не знаю, бо більше, там, ну, якщо ми говоримо про Раміну, і казати, що вона робить щось типу круте. Ну, якщо вона не робить такого. Якщо вона почне робити щось круте, я скажу окей. Те, що вона зараз перейшла на українську мову і намагається якось... Я ж, ну, розумієте, я ж точно не її аудиторія, я не дивлюся. Я, мені там, якщо щось скинуть, я ж про що я й сказав, що я подивився початок, я далі не можу таке дивитися. Ну, це надто тупо. Я просто фізично відчуваю, що ж людина доросла. Я фізично відчуваю, що я втрачаю час марно, переглядаючи оце. Дивитися її з Іриною Фаріон, я теж намагався. Намагалися? Намагався. Ну, це жахливо. Це чому? Жахливо. Ну, тому що вона не готова до розмов з такими людьми, до розмов такого рівня. А що це як освітню сприймає функцію? Освітня функція, вона транслює. Я думаю, що якщо ти займаєшся освітньою функцією, то ти мусиш бути сам щонайменше освіченим. Хоча б трохи. От і все. А те, що зараз я бачу, це знаєте що? Це спроба просто свої грішки, роки от, вилизування російського міра, руського міра, запрошення оцієї всієї російської, з російського шоу-бізу, от, постійного фокусування на них як на селебріті, на якихось опініон-мейкерах, опініон-лідерах, от зараз виправити за рахунок спілкування з людьми, які стійко асоціюються з Україною. Дивіться, ну з таким успіхом там багато цитат. А, можна... Я не чув, до речі, а вона щось, вона, ви ж з нею там спілкуєтеся, да, а вона щось сказала про те, що їй шкода, про те, що вона робила? Да, да, да. Публічно? Да, вона говорила про це. Так, вона говорила. Ну, яким чином? Де? Ну, в інтерв'ю різних там, що вона розуміла, вона сказала, я розумію, що я просто кінчена дура, ну, що я це робила. Ну, слухайте, ну ви так, вона сказала, що вона була неправа в деяких моментах і деяких людей, яких вона сюди. Ви її пробачили? То я ж не суддя її пробачати. Я просто розумію, що вона... Дивіться, я моя логіка, то що я вам казав. Ні, зачекайте, друже, давайте так. А до кого вона зверталася? Вона ж до людей, в тому числі і до вас зверталася. Так. От ви її пробачили? Так. Я ні. Ви ні. Ні? Чи пробачили ви свого колегу? Петрова? Пана Петрова, який працював, так пише медіа, да, на проросійського політика одеського Маркова, якому він допомагав зайти в парламент в 2012 році. Марков, який українофоб, який там за руський язик, відповідно за руський мір. І ви з цією людиною дружите, все топ, Петров класний, Раміна. Ну, Петров, за це покаюся, це по-перше, а по-друге, а як давай, маю а давайте, ну ви коли ставите це питання, ви ж другу частину питання якось відкидаєте. Да. Я знаю, мені дуже знайомі ці маніпуляції, от, інтер'єрські. Ну, тому що, ну, або ви не в курсі, ви знаєте, хто проти кого тоді був Марков? Гончаренко. Да. А Гончаренко ким тоді був? Ну, Гончаренко був в партії регіонів депутат, який, не депутат. Не проросійський. Ну, теж проросійський, тобто це рубалися два проросійських, але дивіться, Марков, по суті, по історії, він гірший за Гончаренка все одно. Гончаренко там блок Петра... Чому? Ну, тому що Гончаренко, слава Україні, блок Петра Порошенко. Коли? Після Майдану. Після Майдану. Ну, от ви самі відповіли. Ну, просто один з них перефарбувався, інший не перефарбувався. А чому ви вважаєте, що людина, яка перефарбувалася, краще, ніж та людина, яка не перефарбувалася? Як на мене, в принципі, що то гівно. Як було, так і залишилося. По Петрову. Також йому можна пред'явити ну, такі брудні політтехнологічні речі, да? Як, наприклад... Там... Ну, мене це не стосується, насправді. Які брудні політтехнологічні речі? Ну, робота спочатку там на Яценюка, потім там проти нього якісь акції. А що брудного? Акції. Я це... Ні, що... маю на увазі те, що як вони тоді потім шарашили опозицію, робили з виборів цирк. Ну, це такі, ну, речі, до яких теж багато можна претензій. Арсеній Петрович, візьміть морковку. Арсеній Петрович, як символ президентської влади, вручаю вам. Щоб я тобі її не засунув. Чому ви його пробачили, а Раміну ви не можете пробачити? Дивіться, що стосується Петрова. Те, що він працював на Яценюка, а потім почав працювати проти Яценюка, є публічне пояснення з боку Петрова. Тому що Яценюк його кинув на гроші. От. І я вважаю, що це його право мститися за це. Мочити просто. Ну, це його проблема. Окей. Ну, насправді, це ж не моє діло. Він же відповідає, він дорослий хлопчик, йому 45 років. От. Що стосується його роботи на
Маркова на місцевих виборах, та, тоді здається. От, на Верховну Раду тоді здається. Це... Ну, він пролетів все одно. Дивіться, якщо підходити до цього з точки зору акціонізму, це ж тоді вони, здається, давали там, робили оцих супергероїв, так, да, там так, Маріо. Ну, цирк да? Робили з виборів, робили цирк, пацани. От, я вважаю, що з точки зору, ну слухайте, багато хто робив з виборів цирк. Ну, так, почитайте, як Гантер Томпсон балотувався на шерифа. От, і насправді, от, я зараз не хочу його виправдовувати. От, я можу сказати, що Петров він наробив дуже багато, як і кожен з нас, наробив багато херні в минулому, з моєї точки зору. Але ця херня, вона, блін, так роздмухана, і дуже часто, мені здається, що дуже-дуже-дуже вона переоцінена, умовно кажучи. У нього такий імідж скандальний. От, він є заручником цього іміджу. Я зараз дивлюся, що він усіляко намагається його позбутися і робить, я знаю про це точно, правильні речі. От, Петрова я пробачив так, тому що Петров розумний. От, угу. Я взагалі за розум і за талант людям пробачаю дуже багато. Якби у Раміної було б щось переліченого, я б її теж пробачив. От щойно вона це продемонструє. Що вона має зробити, щоб ви сказали оце? Ну, щось талановите чи розумне. Будете передивлятися, ми будемо скидати вам? Давайте. Окей. Ви сказали, всі ми наробили багато помилок. Ви, от чесно, ви 100 разів вже говорили за цього мера Ірпіня, ви зробили про нього матеріал на своєму YouTube-каналі, угу. І вам постійно в усіх матеріалах повертаються до нього, да, що це був такий відос перед виборами, хоча він там не балотувався, здається, да, тоді. Карплюк, прізвище цього мера. Угу. У нього було задекларовано офіційно 67 квартир. Ну так. Да, і ви зробили відос про нього. Це була помилка ваша? Ні. Глобально Ірпінь дає фору Києву буквально в усьому. Благоустрій, стан доріг, безпека – все це набагато краще, ніж у столиці. Коли ти прийшов мером, були такі заморожені якісь будівництва, там де кинули людей? Чому громада намагається жити нормально, а правоохоронні органи, які утримуються за державний рахунок, цьому пручаються? Я його підтримую, і якщо він раптом буде десь намагатися балотуватися, і мене спитають про цю людину, я скажу, що голосуйте. Так? Я вважаю, що це... Ви ж розумієте, тут питання в чому? Питання в тому, що людина була чітко відпозиціонована за гроші Льовочкіна, при посередництві Олі Червакової, депутатки від БПП, насправді підлеглої Сергія Володимировича Льовочкіна, багаторічною. Різні там ходять чутки щодо характеру їхньої співпраці, я не хочу в це лізти. От. І кишеньковими активістами її. От. Просто з нього зліпили такого от монстра. Я теж на початку, коли почув, 70 квартир, думав, оце ж мерзотник, не можна ж, да, так же ж. Угу. От, а потім так сталося, що у нас серед моїх друзів є люди, які з ним близько дружать, просто. І я колись почав з ними спілкуватися, потім у мене мій куб в Ірпіні, я сам хотів там жити, на щастя, не вклався там, я в нерухомість. Я хотів такий типу таунхаус мати. От, кум взяв, і він зараз робить ремонт. Тому що виїжджали росіяни і дали залпів по їхніх будинках. От, я подивився на це місто, я трішечки послухав, як це відбувається. Плюс я ж, як колишній правоохоронець, маю можливість оцінити адекватність пред'яв з боку правоохоронних органів. І я не кажу, що він там якийсь там святий чи що, але це людина, яка точно любить своє місто, це людина, до якої на вулицях підходять, вітаються, дякують, здоровуються, да? Здоровкаються з нею і там щось радяться з нею. Я це бачив на власні очі. Ну, тобто я ж не хочу вірити комусь, якщо я бачив, дайте я закінчу. Плюс це людина, яка з Ірпеня зробила прекрасне місто сучасне. Так, є там закиди там, щодо якихось там забудови, все-все. Наскільки мені відомо, і він мені це сказав в інтерв'ю, у нього немає бізнесу будівельного в Ірпені безпосередньо.
От тому, знаєте, потім, коли я дізнався, що з нього качали бабки, намагалися качати бабки сімейство Луценків, генпрокурор через свого брата, от, то у мене склалося враження про цю людину. І знаєте, це враження, воно насправді потім знайшло своє об'єктивне підтвердження. Тому що, ну слухайте, він мільйонер, він міг би стартанути і змитися з Ірпеня. А він разом з Макрушиним, з мером, вивозили людей, не виїжджали з Ірпеня, вони жили в Ірпені постійно. Тобто навіть коли частина Ірпеня була окупована, от, Макрушин за фактом він очолював тероборону. Ну, це ж все є в матеріалах. Да, як вони потягами вивозили людей. Ну, от якби у вас були такі статки. Або у мене. Ну, я не знаю, як би ми поводились. Чому це відео з цим фільмом з вашого YouTube-каналу зникло? Чому його немає більше? Його закидали скаргами, наскільки мені реально? Відомо. Да. Його закидали скаргами. Там була кампанія спочатку, коли ще були дизлайки, там, давайте будемо там дизлайкати, а потім безкінечно йшли скарги. Ну, там же був політичний, давайте ж будемо відверті. Ну, там же був політичний підтекст. Та, там йому протистояла група іншого, ну, активістів, політиків місцевих, пов'язаних з іншим забудовником, ну, там, місцевим олігархом, коротше. Неважливо. От, і люди мали можливості, мали ботоферми свої навіть і все. Просто я не знав, що у них є ця боротьба між ними, якщо чесно. Тому що мене цікавило тільки оце от сам факт. Ви хотіли допомогти, що нечесно виглядає просто це все? Ну, ви ж не про всіх мерів знімаєте, хто потрапив в важку ситуацію. Так я ж його зняв і куди його? На свій YouTube-канал. На свій YouTube-канал, так. Да. Да. Ну, і все, так. Ну, просто що? Наші колеги всі казали, що це джинса політична, що ви такий лайтове інтерв'ю. Ну, дивіться. Ви згодні з цим чи ні? Така лайтова музичка там і так далі. Дивіться, ну музичку не я ж підставляв, там ж люди монтували. Дивіться, я вам можу сказати так, що це був свідомий вчинок, спрямований на підтримку конкретної особи, яка не балотувалася, давайте ж ми не будемо забувати. Просто на людину вилили стільки гівна, знову ж таки, за гроші Льовочкіна, який хотів, якому він заважав, розширити обсяги за рахунок Ірпеня оцих зелених насаджень, а відтак і збільшити кількість забудов. Ви ж, я думаю, в курсі, да, хто керує, хто керував за фактом Укрбудом, та, от всіми хто, цими. Хто? Ну, Льовочкін, так. І його люди. Так, його люди, так. От, оці всі столери, Микитасі, оця вся банда. І коли ти протистоїш, ну, тебе, якщо як у чоловіка у тебе є якийсь там характер, є яйця, коли ти протистоїш такій машині, ну, звісно, що з тебе зроблять кінчено. З нього зліпили от кінчено. Потім вирішили ліпити це з мене. Ну, не вийшло якось, от чомусь забракло сил це зробити. От. Я не хочу, знаєте, Романе, я розумію, що дуже часто кон'юнктурно вигідніше десь промовчати, не підтримати, от, не наїхати, от, сказати щось хороше про когось, можливо. І бачить Бог, я уникаю, я намагаюся уникати якихось таких гострих речей. Але якщо я добре думаю про людину, ну вибачте, мені настільки глибоко похто про неї, що думає інший. Я сам оцінюю, я сам роблю вчинки. Ви знаєте, що натякали, що ви взяли гроші? Ну, це так подавалось, типу, що ви, ну, за цей, знаєте, матеріал взяли гроші. Я не беру зі своїх товаришів, та я не беру з них гроші. Якщо у нас є якийсь, умовно кажучи, спільний якийсь бізнес, от, то окей, з Карплюком у мене немає спільного бізнесу жодного, і гроші з нього я брати не планую. Якщо він буде далі подібним чином поводитись, допомагати переселенцям, як це було, давати квартири ветеранам, ну, їхня політична сила. Якщо не скурвиться Макрушин, знову ж таки, так? Він був у мене на інтерв'ю. До речі, чому не пред'явили мені за інтерв'ю з Макрушиним? Він же чинний мер. І це ж не просто на якомусь YouTube-каналі, це на Ісландії. І уявляєте, там не теж, і там теж не було там жодного наїзда на нього. Ні, просто він приїхав в формі з хлопцями, звідти ще всі такі чумазі, просто з-під Ірпеня. Ну чомусь нема. Так це ж теж політичний піар, вибачте.
І знаєте, я хоча і не мешканець Ірпеня, але чи хочу я, щоб там Макрушин і Карплюк далі щось давали раду цьому місту після того жаху, що там стався? Ну, звісно, що я хочу. Якби ви себе вважали журналістом, то ви тут трошки переходите межу. Типу, що я підтримую їх. Ви розумієте, да? Так я не займаюся. Я вже кажу, ви не журналіст, да, все, питання немає. Дивіться. Так ні, так у нас всі журналісти переходять межу. У нас всі журналісти когось підтримують. Ну давайте так. Ті журналісти, які там святіші за Папу Римського, в тому числі, ну я не хочу зараз називати прізвище. Ну всі, хто? Ну давайте так. От у нас бігала там левова частка пасіонарної журналістської спільноти, розповідала, що треба голосувати за Голос. І я щось не чую досі вибачень за Кіру Рудик, за Желізняка, за інший мотлах оцей людський, який вони нам, власне, нарадили, да, і напропагандували. Чому? От, чому? Як можна було таких кінчених? А я розумію, чому. Тому що, ну, це непопулярно. Вибачатися, в принципі, непопулярно. От я спокійно вибачаюся. Якщо я не правий, я вибачаюся. В багатьох ситуаціях я вибачався. Але я не хочу вибачатися за те, що мені нав'язують. Тому що я не вважаю себе в цьому винним. А жоден з людей ще мені не довів мою провину в цьому. Але навіть якщо колись там уявимо, хоча я вже все перевірив, хтось мені доведе, що я помилявся в цьому, я скажу, ну окей, це був мій факап. Але ні. І єдине, якщо, от знаєте, дуже часто люди думають, ну, блін, ну якщо там натовп кричить щось, ну окей, вже промовчи. Мами нам так казали, я думаю, що і ваша мама. Ну, на що ти лізеш? Ну, промовчи, вислухай і роби своє, так? Да. От, я так не можу. Я не можу. Мені подобається протиставляти себе натовпу. Мені подобається от бачити перед собою натовп і сказати їм, смокчіть. От, розумієте? От мені подобається оце. От я не знаю звідки. Можливо, це з мого панківського юнацтва. Можливо, тому що мої всі культурні герої, про яких ми говорили, це люди антисистемні. От, але мені подобається це. От, якщо людина мені, якщо мені хтось подобається, навіть якщо це Люцифер, то він буде мені подобатись. Або там Чарльз Менсон, чхати. Мені ця людина буде подобатись, і я про це скажу. Але я не буду нікого агітувати і говорити, давайте. Саме тому, коли я записував інтерв'ю, в тому числі з Карплюком, я не казав, давайте голосувати. Я сказав, що да, дійсно. Но людина ж може мати право висловитись, тому що її побанили скрізь. Якщо це хороша людина, ви вважаєте так, що це хороша людина, ну, то тоді, а вже ж. Ну, дивіться, рік тому ви у себе на каналі зробили одне відео, воно дещо відрізняється від вашого формату. Ви, як правило, сидите в студії, записуєте подкасти, нічого там відосами не перекриваєте, так? А тут було відео про Дмитра Разумкова. Називалося воно так: «Паразити. Спікер на проценті. Як працюють ломбарди Разумкова». Угу. І це було таке велике розслідування, в якому робили експеримент, ішли показували, як ломбарди працюють, що там можна без документів продати, як вони заробляють. І ви зробили дуже великий акцент. От конкретно тоді на Разумкові. Це не одне відео, ви просто не бачили. Ну, там є золота броня про розслідування в оборонпромі, про корупцію в оборонпромі. Там ціла низка таких є, там просто не один я. Це у нас є такий проєкт. До війни, точніше, був. Там багато відео. Там Василь Кручак дуже багато записував, наскільки я пам'ятаю. «Приватне обвинувачення» він називався, наскільки я пам'ятаю. І так, ну і що, да, отримали інформацію в Разумкова. Ну, а в чому проблема? Ну, дуже таки нестандартний, що формат був. Я взагалі за нестандартні. От у мене зараз нові формати. Якщо є цікава інформація, от у мене зараз є цікава інформація, я теж запишу таке відео. Таке теж? Ну, типу такого, але про іншу людину. Та. От. Мені просто, знаєте, мені це не дуже цікаво само по собі. Але коли ти бачиш, що це достатньо вагома персона, і ти можеш по ній вдарити, то чому ні? Ну, це ж вони ж державні, якби, діячі, от, а заробляють якимось дрібним здивництвом. Ну, це ж Разумков же, він же не Маркес. Якби він був Маркесом, він міг би бути там дрібно-буржуазним спікером, а він же ж державний діяч. Дивіться, він дуже часто у вас потрапляв під критику, так само, як і такі люди, як Порошенко, Гордон, Кличко, ага. Аваков. І це такі, ну,
статусні люди, да? І серед цих статусних ми з вами спілкувалися перед записом інтерв'ю, був політолог, недолугий політолог Михайло Чаплига. Да? Це трошки смішно виглядає, що ви розбиваєте таких, ну, впізнаваних, відомих, і серед них з'являється ось ця людина. Для мене ви його відкрили, хоча я його обличчя знав. Я заліз просто в Google, почав читати, хто це. Це людина, яка, як мені пояснювали, не вилазив з каналів Медведчука, коли вони були, да? ZIK-112 і NewsFan. Він там постійно щось коментував, все на світі. І що я подумав про те, що коли ці канали зникли, то і Чаплига зник, ну, глобально життя українців. Тобто він десь щось коментує, але вже не на такому рівні. І я подумав взагалі про те, що ось ці канали, три, плюс потім Україна-24 ще підключилась, коли вони пішли в опозицію до влади, що вони створювали взагалі альтернативну реальність. Так? Тобто вони цілими днями накидували якісь новини, їх розганяли, самі їх критикували. А зараз їх немає, і якось нам, мені здається, простіше від них, ну, без них живеться взагалі. Ну, Чаплига — це просто, як вам сказати, ми намагаємось робити все ж таки і частково розважальний контент. І нам потрібно посміятися, тому що коли ти варишся, ми колись от на початку війни і кілька місяців поспіль, ми аналізували оці от російські ток-шоу, і прям, ну, нас вже плавити почало. Ну, мене плавити точно. Я вже сідав, у мене вже просто вже була така апатія, я вже не хотів нічого. Ну, тому що це чисто така от темна матерія якась. Але є у нас отакі от йолопи. Ну, там взяти Чаплига, там Макс Назаров, Гордон, знову ж таки, Коля Тищенко, теж дуже часто у нас, Кличко. Ну, це просто смішні люди. От, просто смішні. Габітус смішний, те, що вони говорять, дуже смішне. От, ну, ми з них просто, блін, волаємо і все. Ну, це от не варто тут шукати, знаєте, якихось. Ой. Це, знаєте, коли ти розбираєш щось дійсно, якби... Ви вирішили, ну, розкрутити Чаплигу цього? Кого? Чаплигу? Да. Ну, просто я тільки від вас і від вашого колеги чую це прізвище, а так я б взагалі забув, що такий чудак існує. Ні-ні-ні, до речі, ви б не недооцінювали, тому що у нього реально там є якась там типу секти у цих конспірологів. Ну, у нього телеграм-канал на 5 тисяч і, в принципі, все. Ні-ні-ні, він же ж, ну, слухайте, він виступає передусім для цієї ватної аудиторії, і як ви самі казали, до цього він крутився по всіх цих каналах. І зараз його ж запрошують, ну, там Наталя Мосичук його запрошувала. Я просто в шоці був. От. Ну, я розумію, чому. Я могла його запросити. Ну, подивіться, він там щось. Ні, я просто скажу критерії. Можна я момент один скажу? Те, що мені смішно. Я відкрив, написав Чаплига, новини в Гуглі, і це людина, який далекий від футболу, коментує те, що зараз правоохоронні органи чинять тиск на Павелка. Тобто, де Чаплига, де футбол. Це взагалі дві різні категорії. І мені просто стало смішно, що видно йому щось там запропонували, і він ще й включився сюди. Ну, дивіться, пляшка горілки сама себе не купить, це по-перше. А по-друге, в Словаччині треба якось виживати. Він же ж, ну, дуже сміливий чувак. Такий, що аж дриснув Словаччину. Хоча, з іншого боку, я думаю, що це логічно, тому що після стільки років роботи на росіян, на Медведчука, він би просто тут перетворився б уже, ну просто отримував би лящів на вулицях, насправді. От. Тому ми з нього, ну, знаєте, це дуже гарний приклад. Це ж, насправді, виродження оцієї от ватної експертного середовища. І коли воно виглядає як Чаплига, ви почитайте його телеграм-канал, це ж прекрасно, він же бухий туди пише. От, ми просто з нього кричимо, так само, як з Колі Тищенка кричимо, так само, як там з Дубінського, там, умовно кажучи. Хоча Дубінський, він, ну, він, звісно, що мразь, але він, типу, розумний все одно. От, єдине, що його розум зайшов так далеко, що аж Сполучені Штати на це відреагували. От, і це добре, я вважаю. Але, знаєте, ну, нам всім потрібні якісь люди, з яких можна посміятися. Ну, для цього ж існують цілі інституції, цирк, наприклад. От. Зараз цирк не працює. Знаєте, чому? Правильно, важко опалювати, електрики нема. Оце все, до речі, де всі тварини з цирку? Чи їх закрили вже? От, неважливо. От. Тому у нас тепер є от віртуальний такий цирк, і ми з нього сміємося, це нормально.
А, ви сказали за Наталію Масійчук, що вона записала чапливу. Ага. Ну, що, сталося, що сталося між вами в ваших стосунках? Я поясню чому. В попередньому інтерв'ю ви сказали, що вона була у вас на Ісландії, але у вашого колеги, не у вас. І ви сказали такі слова: я дізнався, що вона прийде в редакцію, і пішов з редакції на годину раніше. Тобто ви взагалі не хотіли її бачити, хоча ви кілька років разом провели і працювали на майданчику. Так. У вас була хімія, ви зізнавалися. Так. Що сталося між вами? Це образа ваша якась чи що? Так. Я не хочу казати, за що саме, але мені здається, що вона вчинила негарно. І вона знає, що саме вона вчинила негарно. Це не пов'язано з якоюсь там такою свідомою якоюсь, ну, підлістю, підступністю чи ще з чимось, але це достатньо було неприємно для мене. І якби я таке зробив на її адресу, я б вибачився. От і все. Це пов'язано якось з ефіром, те, що... Ні, це пов'язано просто з тим, що вона повела себе некоректно. Це не професійне взагалі? Ні, це не професійне. Це особистісне, а що професійне? Ні, ну просто може виглядати так, що її залишили в центрі права на владу, вас посадили Ні, на трибуну, я за це не і вам давали слово там колись, там, коли по сценарію. Так, а вона вела програму. Так, так, так. Це було, це був хіровий насправді сезон. Да, це правда. Але це не пов'язано з цим, ваша образа з нею? Ні, ми з нею нормально спілкувалися. Вона ж просила, щоб я залишився якраз на цей сезон, а я психував постійно після кожної програми, казав, ні, я хочу повернутися на майданчик, або, типу, давайте будемо щось уже країтися. Ну так, якось дотягнули до кінця сезону, без особливого захоплення і все. Ну, тому що я надто багато собі дозволяв, як мені сказали. На майданчику я міг там гаркнути на когось, міг відпустити репліку некоректно. Ображалися, телефонували Коломойському, Коломойський телефонував Ткаченку, Ткаченко телефонував всім іншим і нив. От, і в результаті, коротше, сказали, що ти будеш там сидіти, тому, ви що, не ти, керований. Тому що тебе бояться люди, да, і там то тебе боїться там, ну, коротше. Да, я взагалі не керований. Абсолютно. Я взагалі не керований. І я вважаю, що це моя суттєва перевага. Ну, не люблю я оце все. Я не люблю. Я взагалі не колективіст, мені оце все, ну, абсолютно не близьке. От, я якось, я сам за себе завжди. Були якісь установки, що тут з людиною можете відпустити, а цю треба так обережніше, да? Тому що там приходили? Так, звісно, та, були. Друзі інвестора приходили там, наприклад? Ну, там, так, да, там, типу, палиці оці всі. Шевченко? От. Шевченко, ну, а, точно, так, да, так. Да, да. Як вам взагалі цей формат «Право на владу»? Це щось було повторення Савіка Шустера глобально, да? Тобто є там дві сторони, і вони між собою собачаться. Да? І я розумію, дивлячись так в перспективі, як я там ще в школу ходив, в інститут, і оці такі собачі бої, да? Тобто ці приходять, ми за Бандеру, ці там ми за Сталіна, і воно все працювало на роз'єднання країни. Це більше про Шустера говориш. Це постійно це нагнітання, полярність повна. Схід і Захід стравляються, і давайте це все розкачувати. Давайте, давайте, давайте. І от ваша програма, вона така була лайтовий аналог Шустера, такий більш інтелектуальний. Ну, я не знаю, як інтелектуальний, тому що важко було, важко проявляти інтелект на 1+1, я вам скажу чесно. Тому що щойно ти починаєш щось розумне говорити, і тобі кричать у вухо, не треба казати оці розумні слова, Антоніна не зрозуміє. От. Але там була от ключова думка, яку ми, пропрацьовуючи концепцію, та, ну, ми якраз на об'єднання країни. І ми намагалися, типу, давайте, давайте, там люди якось чути. Да, ну, ми, ну, це стосувалося переважно політичних опонентів, але проукраїнських. Риги, якщо приходили до нас, вони приходили завжди на драматургічну позицію Мразі. У нас так було написано на дошці Мразі. Шуфрич, Мураєв, там, Вілкул. Тоді. Ви були проти, щоб їх запрошувати? Я був проти, але ви ж розумієте, якщо це парламентська сила, ми мусимо забезпечити їм все одно якусь квоту, хоча б іноді. Воно було спочатку таким собі пересічним ток-шоу, в якому ми намагалися все ж таки якось конструктивно, та? І ми дуже багато думали, і все. А потім, коли це був реформат, оцей останній сезон, про який я говорю, воно все вже звелося на пси, насправді. От, тому що
Ну, уже от, от оцей шустерський дух, він відіграв дуже погану роль. І воно дуже відчувалося. І мені це дуже не подобалось насправді. І я можу сказати, що я задоволений тим, що я не продовжив співпрацю. От, я, воно, в принципі, там все там само так і склалося, тому що я ходив, що програму, після кожної програми казав, так, ну давайте змінювати, ну давайте змінювати, і все. Мене це кумарило, я не хотів вже ходити на роботу. Ну, просто контракт підписаний, ти ж мусиш допрацювати, тому що коли підписував контракт, тобі пообіцяли, що ти вийдеш на майданчик. Ну, така вийшов, але там. Вийшов, але там, да, ніхто ж не скаже. Ну, просто коли підписуєш контракт, ти ж там підписуєш контракт, ти ж не пишеш, що ти телеведучий, актор. От телеведучі на плюсах – це актори. От, тобто ти мусиш вийти і виконати роль, та, умовно. Ну, я завжди виходив суттєво за межі сценарію. Так, і мені казали постійно, що тебе бояться гості. Тебе бояться гості. Ну, нехай бояться. Що. Я ж, ну, це їхні якісь комплекси, їхні якісь проблеми, я так думаю. Мені чхати, якщо чесно. Бояться вони чи не бояться? Я їх – ні. Які посили були від Ткаченка? Посили які? Ну, так, да, він був гендиректором, дзвонив інвестор, казав, що там... Ні-ні-ні, Ткаченко, він до програми ніколи нічого, ні. Це після там, після. О, да, міг. І що от після? Тут ти гаркнув. Ну, от, скажімо, у мене втік з програми Рабінович. Вот этот вот прокурор, бывший из Луганска, в течение трех передач оскорбляет нашу партию. Вначале он моего однопартийца оскорблял два дня назад. Сегодня сейчас называется. Я не буду переходить, по-мужски я вам ответить не могу, неудобно, значок не позволяет. Матом, как вы попросили меня не говорить, поэтому я считаю, что это не журналистика. Отказываясь с вами продолжать передачу, вы опустили журналистику ниже плинтуса. Ребята, извините меня и поддержите меня, пожалуйста. Як кажуть в таких випадках, Елвіс покинув здання, і це нормально. Якого я дуже, ну, я його принизив, так. От, він втік. Історія показала, що я правий. Ну, в принципі, вона тоді ще показувала, що я правий. От, і мені сказали, що це було некрасиво, нечемно, і що тепер вони не ходитимуть до нас, а відповідно у нас не буде інтриги. Тому, не що, буде оцього... тому що, да, тому що потрібна ж мразь, тому що отак, там, в кабінеті така дошка є, і там написано, там, ну, БПП там тоді було, там, Народний фронт, там, які, там, партія Ляшка, і мразі, отак написано. Ну, тобто, там потрібно було серед мразі, було треба вибрати Шуфрич, Вілкул, там, Мураєв, ну, їх дохіра там, насправді, Рабінович, да, оця вся от, наволоч. І вони завжди приходили на цю драматургічну позицію мразі, і їх, в принципі, ну, завжди, вибачте, от, це нормально. Їх це влаштовувало, тому що вони приходили все одно там якісь свої 3 копійки, нагадували про своє існування, що вони щось роблять. Звітували, я так, як я розумію, своїм російським кураторам про те, що ось вони в ефірі загальнонаціонального каналу і все. Тому після того бувало, прилітало, та, коли там я наїхав на Немирю, скажімо, він там розповідав, як треба любити Україну. Я спитав, як ви все життя на держслужбі і будинок на 600 метрів. Але я не шкодую насправді про те, що я працював на право на владу. Це такий досвід просто страшний, просто нереально. Ну, от, і я чудово орієнтуюся в українському політикумі, я знаю, як він працює, я знаю, чому він не працює, власне. Чому? Ну, тому що всі удають, ніхто не є. От, вони можуть скупстися в ефірі, а після того піти разом бухати, сісти в одну машину. Я бачив дуже пасіонарного україноцентричного чиновника, який срався з Червоненком, а щойно вимкнули камери, він сказав, зник кудись галицький прононс. І він сказав, Жень, ну що ти починаєш? Ну от що? Ну зачем ти аж так прямо? Тут? Та поїхали вип'ємо, та поїхали. Сіли в джип і чухнули. Ну, я думаю, що я не відкриваю тут Америку ні для кого. Це лунає постійно. Да, це. Але в цьому велика проблема. Фейкові люди. Фейкові образи. Угу. Люди, на жаль, справжні, якби вони були фейковими людьми. От, і повноваження, на жаль, справжні, а не фейкові. Проєкт все одно, попри якби, ну, всі його мінуси, він був проукраїнським. І до патріотизму Наталії у мене немає жодних питань. Вона дійсно патріотка, вона все. Ну, єдине, що вона...
людина, яка тримає руку на пульсі часу, Чаплигу в ефір не запросить. І не буде його сприймати як експерта. Тобто я думаю, що оці от конспірологічні оці от якісь хвилі, от, вони на неї іноді діють. І вона може запрошувати астрологів, Чаплиг, оце все. Ну, в принципі, непоганий початок езотеричної кар'єри, я вважаю. От, можливо, ми побачимо колись астрологічну агенцію Наталії Мосейчук. Нормальна тема. Чи? Ви вже сказали про те, що вона займається такою гордонщиною, да, на Ютубі. Ну, вона, ну да, вона робить те, що робить Гордон. Да. Тільки українською мовою? Ну, як здається ж, не завжди. Вона ж там вже із росіянами якось спілкується. Uh-huh. Ну, вона робить те, що вони роблять всі насправді. Гордон, Влащенко, Наташа Мосійчук, ваша подруга Раміна, блін. Оці всі люди, вони роблять одне те й саме насправді. Вони просто шукають спікерів, на яких вони можуть підтягнутися. Але тому, дивіться, що... вони вам тому, скажуть, що... у вас був Арестович два і рази. Що? І що? Ну, це інтерв'ю, яке набрало вас найбільше, здається, в антиподах. Да. Ну, чому ви запросили Арестовича? Ну, тому що він був радником голови Офісу Президента під час війни. Я його запросив, так. Ну, просто його мільйони так інтерв'ю, він кожен день виходить в ефір, ви так само тягнете його. Тому що я йому ставив ті питання, на які він в ефірі не відповідав. От тільки тому. Якби у мене були тільки ті питання, які йому ставлять всі інші, я б його не запрошував. У мене були свої питання. І давайте так. Тоді в березні чи в квітні, коли я записував. Ну, після скандалу, що він сказав, маленька культура, там щось. Ні, то взагалі не було інтерв'ю. Да. То був проєкт у мене ці питання, ми просто сидимо і триндимо, насправді. Ага. От, і тоді кожен висловив свою точку зору. Причому там дуже цікаво розділилися люди. Україномовні кажуть, от правильно Іванов все сказав. Російськомовні приходять, Льоша, от все правильно відстояв. От, тому якби я намагався розібратися, я думаю, що там всі зрозуміють, переглянувши ці відео. Це не було, я не збирався кидати в нього цеглою за ці слова. Але я йому поставив ці питання, і він технічно одразу почав виправдовуватись. Коли людина починає виправдовуватись, от, це вже перемога. Просто у нас звикли, що якщо людина починає виправдовуватися, то ти мусиш її ще зверху добити її, да, пострибати на ній, та, потім на обличчя там, її ногами стрибнути. І сказати, я переміг. Це дикунство, це радянщина, це от комсомольство таке. Я такого, ну, я не люблю такого. Це у нас апараточка. В результаті того, що війна, у нас немає опалення. Ага. У нас тут всі і гріються своїми тілами. Це Олександр Гоц, найдотепніша людина в світі. То це наша молода пасіонарна команда, майже як у Леоніда Черновецького. Скільки зараз людей працює над проектом Ісландія? Оце власне всі. Ну от у нас тут тільки Насті, немає і все. Насті. Багато роботи, скажіть, от у вас. У Сані? У вас, так, да, ви як вважаєте? А у мене? Да. Ну, мені комфортно. Йому комфортно божеволіти просто від відсутності сна. Люди тут працюють за ідею, розвиток чи за гроші? От основна мотивація. Тут ідея. Ну, на сцені, щоб в нас попасти, тут такі городи, як останній герой. Так, а в чому? А ідея в чому? Наш перший контрпропагандистський канал, як декларує наша Володимир Петров. А для чого ви тоді, будучи тут, ну, дуже цікавий проект насправді, нестандартний, ви полізли на канал Рада? Я не зрозумів цей хід. Так ні, ну це ж клас, це ж канал з найбільшим покриттям в Україні. Просто тупо амбіції. Амбіції розширитися, ну, масштабування? Ну так, а що я з того, що я робив на каналі Рада, я не робив до цього. Я вів ток-шоу. Я вів ток-шоу до цього на Плюсах. Я вів ток-шоу тут у нас було на Ісландії. Ну, просто... як у нас був, Київ викликає, так? Да? Угу. От, і все. Це те ж саме. Ну, чому ні? Дивіться, канал Рада – це певні рамки. Це офіціоз. Ні. Да? Це офіційний канал. Ні. Ні? Ні, після ребрендінгу. Ви не можете собі дозволити, як ви там, наприклад, в Ютубі, можете там і гострі слівце. На будь-якому телевізійному каналі ви не можете собі дозволити, як в Ютубі. Навіть тут, коли ми мовимо на аналогові канали, ми запікуємо матюки і в принципі. Та і Ютуб останнім часом вже починає. І Ютуб вже починає, да, піджимати. Ну, слухайте, це покриття, це медійність. Я думаю, що якщо завтра вам зроблять пропозицію, умовно канал кажучи, Рада? Не канал Рада, а канал просто з великим покриттям, я думаю, що ви щонайменше задумаєтесь. А ми пішли командою, ну як командою, удвох.
Я просто дивився цей момент, як ви з цим Качним, Сталіна Леніновича, це по-батькові депутат ОПЗЖ, да? він, до речі, там, де мого діда хата, він там по цьому округу пройшов. Ну це дуже смішно було, як ви з ним там дискутували. Мені здається, якщо б ви з ним зустрілися в такому форматі Ісландії, ви б його просто розірвали там. А там ви старалися якось так обережно. Та ні, ну як, я просто метафорично сказав, що він відсмоктав у Путіна. От, ну це вже такий нюанс. Я от скажу вам, ви як-то сиділи на там, телеканалі Ісландії і говорили про різних депутатів. Так. Ви такі там речі інтересні говорите, ну в рамках таких особої пошлості. Ну, вам це як? Це ваш образ життя, чи ви в такому образі знаходитесь, коли ви тут? Це сатирична програма була. Сатирична, так. Да. Так. Ви знаєте, що таке сатира? Ну, так. Да. А що вам подобається з сатири? Ні, знаєте, я сатиру знаю, просто те, що було на ваших програмах, воно з сатирою не зв'язано. Чому? Ви експерт сатири? Ну, от, наприклад, ось, смотрите, а як вам, ви дивилися останній, скажімо, спешл Дейва Шапелла «Клозер»? Ні. Чому? Я не смотрю это. А хто вам подобається? Сатириків з гумору, хто вам подобається? Ну, мабуть, Жванецький. Це єдиний, хто мені може подобатися. Ви більше нікого не знаєте? Із сатириків Володимир Олександрович Зеленський мені подобається. Звісно, що ти не можеш там сказати йому, так, чорт встав, пішов на вулиці. А хотілося, правда? Та ні, хотілося просто. От. Але ну, треба ж себе тримати в руках. Але мені здається, що ми суттєво вийшли за рамки каналу Рада. Каналу Рада, та. І це було цікаво. Ну, це ж, ну, слухайте, по-перше, це якби підвищується дуже різко медійність. По-друге, ви відчули це, що медійність підвищилася? Ні? Ну, вона, це, ну, вона якось стабільно у мене підвищується. Ага. Але ну, це такий пранк. Ще. Це пранк був? А скільки він тривав? І ви тоді пішли? Ну, коли... до війни ми працювали, я думаю, досі працювали. Ви працювали б досі, так? Якби? Так, ну а що? Ну, там цікаво, насправді. Приходять люди, політики, щодня ти спілкуєшся. І ти напряму знаєш, ти можеш запитати їх все, що завгодно. Так, ти знаєш всі новини. От просто у тебе щоденний формат, ти щодня бачиш людей, які ухвалюють рішення в країні. В Верховній Раді вже постійно всі голосування, там, групи впливу. Хтось працює на якихось олігархах, хтось на зарплатах, когось просто там гроші дали. Да? І ви цю інформацію отримували, знали, що ось люди голосують, ви їх старались вивести на чисту воду, чи такого не було? Чи ви просто аналізували закони? Ні, закони ми взагалі не аналізували. Ні, ну як, це був звичайний новинний канал. Інсайди ж приходили вам, що там страшні речі деякі відбуваються. Говорять, що там отримують доплати неофіційні депутати наші, да? Ну, про доплати я питав в антиподах у мене були депутати. Ну, звісно, що вони все спростовують, що вони визнають. Тут потрібно просто ловити вже за руку. Я так думаю, що, напевно, ж мають бути оперативні можливості у НАБУ, у всіх інших. От ми про я впевнений, що так це і є насправді. Ага. Я думаю, що багато депутатів отримують навіть не по одному конверту. Я думаю, що багато конвертів від різних дуже часто антагоністичних політичних і фінансових кіл. Але спитати можна. А який сенс в цьому питанні? Ну питав я, що правда, що вам доплачують? Ні, неправда. Що далі звідси? Ну ви ж як колишній прокурор мали. І вивести що? На чисту воду людину. Знаєте, це насправді ілюзія, що прокурор, коли когось про щось питає, він нічого не знає заздалегідь. Прокурор знає все, коли питає. У прокурора є вже експертиза, огляд, свідчення, оперативні різні довідки. От тоді прокурор уже питає і ставить питання таким чином. А коли у тебе цього нема, от у мене було там направо на владу блискуча ситуація абсолютно, коли до мене прийшов Лозовий, був такий у Ляшка Посіпака. І я йому в прямому ефірі знайшов квартиру на Печерську. В прямому ефірі мені просто фотки люди покидали, і все. Він відмовлявся до останнього, я йому просто дав роздруківки. Ну, тобто, коли я маю його пруфи, коли я, його машини під під'їздами і все. Коли я маю пруфи, я це роблю. Коли немає пруфів, ну, це, знаєте, брати на понт. Але, ну, я все ж таки, це така, знаєте, більше оперська діяльність, я таким не займаюся. Гості, скажіть, що нехай виходить, і мікрофон іде. У вас на тиждень приблизно 4 проєкти, да? Ну так, в середньому. Сьогодні тільки 2 записи. У мене, коротше, ну, 2 розриви, 3 лайви, антиподи, ці питання і цей центр прийняття рішень. Це наш новий проєкт. Як ви не вигораєте? Така кількість ефірів. Виграємо. Виграєте? Давайте мікрофони.
От виграємо, звісно. Виграємо, навіть плавить. У нас пару разів було, ми з Петровим прямо в ефірі, прямо цапались капітально. Угу. А як розслабляєтесь? Я як розслабляюсь? Ну, як випускаєте парці? Ніяк. Ви сказав, що алкоголь не п'єте? Я не п'ю алкоголь, ні. Ага. Музика? Спорт, секс і... Трава? Ні, я не юзаю. Я не втручаюсь в хімію мозку. Ага. Я мав всі ці досвіди дуже давно і мені. І мене нічого з них траву не зацікавило. Саме. І траву? Ну, ага. Скажімо так, якщо вам потрібен ексклюзив і скандальний, я, в принципі, в університеті перепробував фактично все, крім ін'єкційного. А можна назвати це трава? Там... Ну, трава, таблетки, екстазі. Ага. Ну, вас же забанить YouTube за це. Ні, та не забанить. Тарен там був. Я не знаю, що це, чесно. Ну, це от далі, що там ще було. Але я все це по разу фактично, ага. Ну крім трави. Ну не підсіли, траву кілька разів, а я нічого аддиктивного нічого не юзав. Ага. Ну типу те, до чого звикаєш. Ну як говорять, трава можна... Слухайте, потім я з культурологічним завжди підтекстом це робив. Я ніколи не робив це, як роблять тупі тарчки. От мені потрібно було, я як людина, яка там в 16 років почитала Кастанеду, ну потрібно ж якось це ж дослідити, ага. Та, там розширення свідомості. Там перехід до точки зборки, і оце все інше. От потім прочитав щось ще. Ну, можна це. От потім Хантер Томпсона почитав. Давайте тут спробуємо. Вона вся настроєна вокруг так називаємого. Коротше, відсмактав. Бачили вже, так? Ні, не бачили. Обстоятельствах не примінять перший. Но если не применят первый, ни при каких обстоятельствах, значит, и второй тоже не применят, потому что... Привіт, друзі! Проект «Ці питання» повертається в ефір Ісландії. Валентин Гладких. Вітаю, дякую. Валентина, я хочу поговорити про комплекс меншовартості. Дуже часто в контексті українців згадується оцей комплекс меншовартості. Підтримую вашу тезу щодо середнього класу. Дякую, до наступної середи. Дякую. Вас за годину ще один. За півгодини. За півгодини. Ну нічого, ми встигаємо, якщо що. Ви ж бачите, що не ми можемо затримати. Емоції залишились, так? Ну як, з Валентином дуже люблю спілкуватися, надзвичайно розумна, обізнана людина. Це як лекція у вас така, ви стараєтесь. Ні, це не лекція, це ми просто говоримо. Ми беремо з Валентином зазвичай доволі прості речі. Да. От, прості теми, але обговорюємо їх з урахуванням якоїсь освіти, да, бекграунду і досвіду. От, а враховуючи, що трохи є і в освіті, і в бекграунді, і в досвіді, от, ці розмови вони виходять такими об'ємними. Ісландія, це ж крім того, що це телеканал, це ще хаб волонтерський. Це все для фронту? Ну, звісно, що. Ну, тобто це при вході, ось коли в редакцію заходиш, да, одразу? Так. Сітки, вон, бачите. А ось те, що ви говорили. Так, ось, да, оця каска. Ну, от, бачите. Вижившого росіянина. Ну, в принципі, да, ви ж бачите. Так, а що це за каска, що лише, так пробиває? Шлунок не заділо, а мозку нема, в принципі, нормально. Ну, це каску нам прислали хлопці зі сходу. Росіяни переживають за своїх вояків і дають такі каски, які... Та хто переживає там? Ну, ніхто не переживає. Ви розумієте, так? Да? Чим особлива Ісландія? Гриму тут немає, тут все без гриму. Був. В принципі, можна підгримуватися, але у нас немає гримерки. Наша ага. Катя виїхала за кордон з ага. початком війни. Гітара у вас. У нас гітара. А ви добре можете щось зіграти таке душевне? Гітара у нас, це, до речі, гітара гурту «Гоголь Борделло», ми її будемо розігрувати. До речі, це Євген Гуць. Це Євген Гуць, да, передав. А я фактично і не граю, насправді, але так, я вирішив... Показати. Але я вирішив іноді робити пісні смішні, ну так просто для глядачів. Я і навіть колись навіть якісь естрадні пісні ми перероблюємо. Ну, типу, я бачу про москалів, що про москалів, да, що типу там літо пройшло, словно і не бувало.
20 тисяч дохлої русні, тільки цього мало. От, і це було доволі смішно. Що з найпростішого? Нірвано. Нірвано? Ну, нірвано то нірвано. Ну, в порядку. За що люблю Кобейна, що у нього всі пісні, в принципі, на один цей бій, короче. Там, або там рейки. Ну, в принципі, таке. Слухайте, так ви можете, ну, серйозно цим займатися. Та яким серйозно? Ви що? Зараз мене засміють всі, хто це почув, і будуть праві. Ну, зараз я мушу, знаєте, отак от почати. Ні, ну, з медіатором було б крутіше, якби зараз був у мене там Fender Jaguar Jazzmaster, там, або Jazzmaster, мені було б набагато крутіше, набагато простіше. Ні, ну, я просто люблю, я люблю музику. У мене... Я без музики взагалі не живу. У мене було на початку війни якийсь відтинок, коли я не міг слухати музику. От, ну, тому що мені здавалося, що вона настільки несумісна зараз от з тим, що відбувається. Але потім я все одно почав слухати. І у мене немає дня, коли я не слухаю або не качаю нову музику. Ви сказали за Кобейна, я згадав своє там дитинство, Крим, і от була одна дівчинка, вона фанатіла від Нірвани, вона досліджувала повністю Кобейна, його поведінку, і вона настільки про нього розповідала, що от він такий бідний, помер через наркотики. І вона так це подавала, що от прям, напевно, хотілося навіть теж спробувати. От у вас таке було, що ви про когось вивчали і теж занурювалися настільки, що хотіли повторювати? Я розумію, що ви ось цю андерграундну, ну, гурти різні дуже глибоко знаєте. Ну, слухайте, я взагалі дивуюсь, як я, в принципі, живий. От, враховуючи, якщо взяти всіх моїх героїв, мої всі герої – це вкрай деструктивні люди. Ну, мається на увазі культурні герої, давайте так. Тому що мої герої по життю – це воїни ЗСУ. І ЗСУ – це, як я кажу, це офіційна релігія в Україні зараз. Але от мої культурні герої по життю – це вкрай деструктивні це люди. Ну, там це Бероуз, це британське езотеричне підпілля, там якісь там… Це все наркотики, да, алкоголь. Це м'яко кажучи, так. Да. А що може бути жорсткіше? О, я це, просто... це Місіма, це… Он, бачите, філософ зацінив, та-та-та-та, це Місіма, це, ну, багато-багато інших таких трушних людей, і свого часу це був Кобейн, так, і певний в цьому героїновий фльор, він, звісно, що присутній. І мені, безумовно, ну, там, я не знаю, на різних етапах, це Селін, це Буковський, це, знову ж таки, там, бітніки, Бероза я згадав. Тобто це такі, ну, але з віком це міняється насправді. І потім ти вже починаєш тяжіти до якихось таких респектабельних чуваків. От, хоча сам не стаєш при цьому таким, але все одно починаєш. Тобі подобається, може там, от, думаєш, от, крутий чувак, напевно, не той, хто собі, не Хантер Томпсон, да, який там винюхував і виколював собі і летів на... з президентом з майбутнім у передвиборну кампанію і вмазувався там десь в туалеті літака героїном. Типу, це якби та такий, ну, прикольний вчинок, але ти коли думаєш, от Пінчон, да, є такий відомий письменник американський. От ніхто не знає, як він виглядає, а він реально це просто всесвіт, а не письменник. От ніхто не знає навіть, як він виглядає. От ти думаєш, оце от круто насправді. От оце круто, а не там, де люди лізуть прямо в очі. От я думаю, що отак би було б класно. Або там Кормак Маккарті, я обожнюю цього письменника, який там, в принципі, дав там два чи три інтерв'ю за все життя. Одне з них Опрі. Нахіра не зрозуміло, але, ну, дав. А хто в Україні робить таку круту музику, що ви думаєте, ось це топ реально? Може це з відомих супер, чи навпаки з тих, хто ніхто не знає? Ну, залежить це по жанрах, тому що я доволі, якби, ну, от вам різних. Топ. Ну, топ для мене, хто в Україні для мене топ, так. Ну, це безумовно Паліндром. Угу. От, ну, це не супервідома гурт насправді. Ну як? Ну, як? У нього в Києві два солдаута поспіль. Ні, ну я розумію, що це... Ні, ну якщо ми міряємо Океан Ельзи, Бумбокс і, ну, так далі. Чи, ну, ви вважаєте, що Паліндром підніметься на той рівень теж? Я вважаю, що Паліндром крутіший уже. Уже крутіший? Набагато крутіший. Ну що значить? Ну по зборах чи що? Угу. Чи по залах?
по кількості вологих трусиків, які йому кидають на сцену, я не знаю. Я думаю, що тут Хлебнюка з Вакарчуком ніхто не наздожене. Не переб'є нікого? От, так само, як Вакарчук не наздожене Винника, ні, хоча Вакарчук може. От, але все одно, Хлебнюк не наздожене Винника. Ну, єдине, що у Винника, напевно, не трусики літять, а рейтузики, але це вже таке питання. Ну, я просто там по аудиторії. От, але, от, або там чоловічі сімейки. Неважливо. А Паліндром, ну він просто крутіший, він набагато глибший автор, ніж там той. Ну, я навіть не хочу, тому що він мій друг, я розумію, що його це може навіть образити порівняння. Ага. От, тому Закляне Мельзі з бубоксом? Ну, звісно. Ну, він глибший набагато. Ну, як на мене. Це редактор Дакова. Це пан Володимир, вболівальник Шахтаря на хвилиночку. Ненавиджу. Шахтар. Ти ж розумієш, ну так. Да. Я з Луганська, ми донецькі, в принципі, не дуже. От, це раз. Але от ти знаєш, у нас, от, попри все, це така от контроверсійна абсолютно дружба, ага, і співпраця. Вова з Донецька, бо, до речі, був в полоні. От, сидів, да, він же відсидів півтора роки у себе на СИЗО. Нічого. Два? Да. Два роки. А це ж за проукраїнську позицію? За участь в Донецькому Євромайдані. От, і він відсидів, його поміняли потім. Тобто він був обміняний потім. В якому це ти році? Я був в полоні 2016 рік, повністю 2017. 2017-го це був обмін, який робив тоді Порошенко. В грудні 2017 року нас поміняли. І це два роки, коротше, був у Донецькому СІЗО і в городі Коломні. Два роки. Коротше, його звільнили за каденцію, ще за каденцію Порошенка. Петро Олексійович, щось хороше, Петро Олексійович. Абсолютно. Ну, за редактора я йому точно вдячний. Якось ця комунікація проходить? Він готує вам якісь матеріали, розміщує? Ну, нічого, мотаємо один одному нерви. Ага. От, і все. От, але насправді як відбувається? Вова, він контактує з майже з усіма гостями. Ага. Я думаю, ти в цьому переконався. Да. От, сам, от, він комунікує з гостями, він допомагає мені готуватися до програми. От, іноді виходить у нього це прям блискуче. Іноді не дуже, і тоді ми починаємо, коротше, між собою сваритися. От, але загалом я вперше це, напевно, скажу, він мені дуже допомагає. От, прям дуже допомагає. Чому? Тому що коли такий вал там постійно ефірів, та, і я, власне, якби було можливо, я б його завантажував ще сильніше, але він тягне ще кілька проєктів. То повноцінно працює редактор. Бо ми світовляємо різні, звісно. Плюс він вже молодший, ну, що так і не скажеш. Він з бородою, я без. Підтримали колегу, але він крутий чувак, так. Інтерв'ю. Ви плануєте цю розмову, цей план? Щось потім може взагалі не туди піти? Залежить на саме від того, як йде розмова. Тобто, дивись, можна накидати планку питання, але якщо, типу, гость якийсь торкається якихось тем, ну, які там тут пізніше, наприклад, ми йдемо так, ну, ти ж не можеш якби позапривати гостя і сказати, що щось не так. Ну, звичайно, є план. Ми хочемо, щоб програма була логічною. Mm-hmm. Значить, люди розуміли цю логіку програми, щоб вона була цікава. Да? Тобто, ми починаємо, може, чогось найбільш цікавого, а потім під кінець. Mm-hmm. Це повинно бути, знаєш, такий взрив цієї програми, да? Щось саме основне. А так, зазвичай, як вийде. Друзі, для вас подаруночок від нашого героя, ось така футболочка «Ріж русню». Її забере той з вас, хто підпишеться на YouTube-канал «Бомбардир» і «Ісландія». І в коментарях під цим відео напише вашу пропозицію з обґрунтуванням. Наш герой, пан Сергій, грав в гурті «Crazy Apples» так. В 90-х. Так. Запропонуйте, будь ласка, назву для його нового гурта, якщо буде він і пан Петров. Ось дві людини в цьому гурті, такий, ну, серйозний гурт. Назва і аргументація. Найкращий коментар забирає футболочку «Ріж русню». Антиподи буде нормальна назва. Ну, подумайте. Але ви подумайте. Да, ви подумайте. Антиподи вже не приймаються. Ні, все, не це приймається. Заблоковано. Це моя ставка. Да, це, ну, банально. Тому давайте включайтесь. Yeah.
як демократію. Я знаю, що ви цікавитесь спортом, але таким непростим для України, саме волейболом, да? Це спорт, яким ви займались. Могли б розказати про це трошки? Ну, це я обожнюю волейбол. Волейбол? Да, я обожнюю волейбол. Я грав з дитинства волейбол. Я грав з 8 років, здається. Да, з 2 класу я грав. Грав в Сватовому, потім в Ворошиловграді, в Луганську. Я грав в юніорській збірні України. Я в Полтаві жив і тренувався. От, у Агастянця такий відомий був тренер. Прямо професійно займалися? Ну, я грав за збірну України, та, професійно. В Ворошиловграді тренувався в спортінтернаті, але вчився в школі, тому що в спортінтернаті, ну, все ж таки освіту важко було отримати. У мене була відзнака найкращий нападаючий України. От, по юнакам? По юнаках, так. Угу. От, і... Ну, для мене це дуже елегантний, дуже шляхетний такий вид спорту, і мене дуже тішить, коли щось там починає у нас прорізатися, коли ми потрапляємо знову на якісь чемпіонати. Взагалі це ж модно, коли підтягнуті, красиві люди, високі, все ж. От, це ж естетика, яка... От... Я хочу вас запитати ще за Донбас. У вас людина, яка звідти. Я дуже часто чую таку тезу від людей різних, що Ахметов міг зупинити те, що сталося на самому старті, ось цю так звану «руську весну». Як ви вважаєте, знаючи його вплив, його можливості, чи все ж таки, коли Росія це все запланувала, там один багатий чолов'яга не може це зупинити? Як ви вважаєте? Я вважаю, що він катав яйця по різних кошиках. І не міг тривалий час визначитись, який кошик йому подобається більше. А потім, коли всі подивилися в ці кошики, з'ясували неприємну дуже річ, що немає яєць у Рината Леонідовича, як виявилося. У людини, якою лякали весь Донбас, банально не виявилося яєць. Уявляєте? У нього є все. Яхта, найдорожчий пентхаус, палац якийсь там, короля якогось в Європі, дітек, а яєць нема. Ну, от така от проблема, розумієте. Якби вони були, то очевидно, та, він міг би вчинити так, як в 90-ті. Просто випилити там місцевих оцих всіх губарів, оцю всю шалупень, яка легітимізовувала так чи інакше російську інвазію. Але, ну, яєць не виявилося. Виявилися яйця у простих людей, які потім пішли воювати через це. От, виявилися яйця у активістів Євромайдану, які вийшли і чинили спротив, коли Дмитра Чернявського зарізали на центральній площі Донецька, Царство Небесне. У цих людей виявилися яйця. У Рината Леонідовича щось якось проблеми. Напевно, продав і купив палац. Ми зараз дуже часто це питання, воно літає. А що робити, коли ми повернемося в Донбас? Що робити з цією публікою? Моя позиція, багато з ким спілкувався, я розумію, що там такий народ, от хто буде сильніший, да? Тобто вони приймуть цю позицію. Ось зараз вони окупували там ті села, які в Луганщині. Я спілкувався з людиною, яка звідти, і її діти вчаться в школі, і їх уже почали вчити, вони вчилися українською мовою в садочку, в школі. І їх почали зрусифіковувати, і вона говорить, їм важко. Вони не вчилися російською, вони не знають російську. І вони вже почали насаджувати. Як ви вважаєте, от, який буде цей процес після завершення війни? Як треба, ми маємо себе поводити? Толерантно? Чи так, як казав Данілов, що ми, типу, переможці, ми прийшли, а ви там підлаштовуєтесь? Так, як сказав Данілов. Толерантність на Донбасі сприймається як слабкість, і ніяк інакше. Тому тільки так, як сказав Данілов. Тільки з силою, спокійною, неагресивною. Ми, українці, ми не будемо красти пралки і гвалтувати немовлят. Бо більше, що там теж українці, ну просто вони трішечки заблукали в пітьмах. Тому тільки сила. І давайте так, українська мова – це не квантова фізика. Вивчити її дуже просто, навіть якщо ти її не знав.
Бо більше не варто все ж таки розповідати. Знаєте, от таке враження, що зараз там Росія та 8 років керує процесами на окупованих територіях. І там одразу всі почали високим слогом спілкуватися. Та? От. От я так і бачу, що йде луганський сантехнік зранку, йому продавчиня нічного кіоску висувається у віконце і каже: «Сударі, от, сколь довго ви будете відсутствовать? От, дня три?» Він говорить: «Отнюдь! Вернусь я к вам сизим голубем». От. Ну, от таке щось. Ну, типу, от такого ж не сталося. Там люди як гекали, так і гекають. Тобто фонетика — це важливо дуже. Як шокали, так і шокають. Там люди як слухали Вакарчука, так і слухають. Або того ж Винника, умовно кажучи. Або ту ж Сердючку. Тому нічого не змінилося в цьому сенсі. І якщо людина не може літературною українською мовою висловлюватись, ну то нехай вчиться. В чому проблема? Ба більше я не думаю, що будуть якісь там проблеми, пов'язані з приватним таким от рівнем використання російської мови. Нехай використовують. Я ж не буду розповідати людям в ліжку, якою мовою їм спілкуватися. Ну це виглядає взагалі дивно. Уявіть, там, я не знаю, зібралися роми потрахатись, я приходжу і кажу: «Так, українською». От. Ну це бред якийсь абсолютно, це маячня. Так не може бути. От. Або там вірмени, та? Я їм кажу: «Так, а ну давайте тут нашою, от, солов'їною, що ви там оце там, хач-хач, ну, я ж нічого не розумію». Ну, тобто, ну, ніхто ж цього не робитиме. От. Але публічно, так, все українська мова. І ви здивуєтесь, як багато людей її там знають, пам'ятають, як спокійно нею користуються. Але для цього має бути абсолютно зрозумілий, беззаперечний авторитет держави. Для Донбасу це ключовий аргумент. Сила. Сила. Тільки сила. Якщо вони побачать, що Україна – це не якщо, а коли. Я думаю, що вони вже відчувають це на собі. От, але коли вони побачать уже, як кажуть, воочію, та, от, українську державу, вже перероджену, вже заново народжену, сильно. В боях сильно, та, от, вони просто стануть на коліна і будуть підкорятися. Зрештою, не хочу нікого образити, от, та, хоча чому не хочу. От, але ставати на коліна у мешканців Донбасу виходить дуже класно. Ми це побачили. Багато людей дуже агресивно намагалися мене переконати, що я надто некоректний щодо цих людей. Так вибачте, будь ласка, я маю на це право. Я маю на це право, тому що я попереджав їх тоді, цих людей. Вон є в мережі і заклики, і все. Відстоюйте свою країну. Ми порозуміємось, там суперечності, там все ми подолаємо. Просто беріть прапорець, беріть стрічечку українську і виходьте, тому що вже захопили СБУ вже. А я ж знав, що там відбувається. Тому ні, тільки сила, і повірте мені, що ця сила, вона буде якраз визнаватися. Ви навіть не уявляєте, наскільки це темна територія, наскільки вона безглузда, наскільки вона вже захаращена. І там, крім сили, там, в принципі, нема що робити. Там треба прийти, навести порядок в контексті генерального прибирання. Це стосується тільки тих людей, які взяли зброю і почали воювати проти співвітчизників. Ну, російські окупанти тут апріорі поза законом. Їх потрібно притягнути до відповідальності. Я проти розстрілів, проти там оцього всього. Є у нас кримінальний кодекс, я в нього вірю. Я ж юрист, я мушу це робити, знаючи всю його недосконалість. От. Навести потрібно порядок, потрібно притягнути до відповідальності. Люструвати всіх, хто сколаборував, співпрацював, завести туди військовий контингент, повернути всі вирізані на метал військові гарнізони там, і все буде добре. Повірте мені, коли в 90-х роках ми не могли впоратись зі зростанням злочинності,
А я тоді стажистом працював в прокуратурі, я просто щодня їздив на вбивства. То вбивства, то зґвалтування, то ще щось. Та, там. От, і ми вже розуміли, що ми не можемо нічого зробити. Уже не вистачало міліції тоді, щоб вона могла патрулювати. Що тоді робили, знаєте? Просто брали військових, були військові частини в місті, і вони ходили і патрулювали. І це допомагало. І якщо буде багато військових наших на вулицях, це сприятиме покращенню демографічної ситуації. Знаєте, коли східні дівчата будуть одружуватися з тернопільськими військовими, от, я вважаю, що це буде дуже добре. З'являться храми ОГКЦ в Луганську. Я бачу майбутнє, і воно прекрасне. Про одруження. Ви були одружені два рази. Чи плануєте третій? Чи ваше серце зараз вільне? Я не виключаю, що я одружуся втретє. Я не виключаю. Мені взагалі подобається сім'я. Ні вперше, ні вдруге я не планував розлучатися. Так сталося. Але от я кажу, що я дуже поважаю інститут сім'ї. І, напевно, так, я хотів би ще мати дітей і сім'ю. Не знаю, це буде там офіційний шлюб чи неофіційний, неважливо, але сім'ю я хотів би створити так. Але для цього потрібно, я відповідальна дуже людина, мені потрібно бути впевненим в тому, що я зможу забезпечити безпеку цієї сім'ї, і якщо раптом зі мною щось станеться чи що. Тому, в принципі, я дивлюся на це з оптимізмом, так би мовити. Що робить вас щасливим, от коли ви відчуваєте, що це щастя? Декілька речей. Син, творчість, батьківщина. Все дуже просто. Ну і кохання робить щасливим, от, наскільки я пам'ятаю. Я хочу вам подякувати за це інтерв'ю. Дякую, друже. Дякую вам за чесність і за такий цікавий діалог. Дякую вам. Вам було цікаво? Цікаво? Дуже. Дуже цікаво. Ви молодець. Дякую. Прям мене аж зачепили кілька разів. Та... Ні, та норм. Давайте вдягатися, буде тут холодно. Друзі, дуже хороші враження після цього інтерв'ю. А що думаєте ви? Будь ласка, пишіть в коментарях свої враження, свої думки, що було цікаво, що сподобалося, а що навпаки не дуже. Де не дотиснув, де не послухав, не почув. Це важливо. І так само пишіть, кого б ви ще хотіли побачити у нас на каналі. А ще не забувайте підписуватись, тому що, виявляється, 84% людей, які дивляться канал от за останній місяць, вони досі не підписані. Світло продовжують вимикати, тому тисніть на дзвоник, щоб не пропускати наші наступні проєкти. Хто найкращий журналіст України? Михайло Ткач, на жаль. Яку книжку треба прочитати в наш час українцям? «Кривавий меридіан» Кормак Маккарті. Українське медіа, якому ви довіряєте? На 100%? Так. Жодному. Завершіть речення. Після того, як адекватні люди перестануть давати інтерв'ю Гордону в нашому середовищі, в суспільстві більше не відбуватиметься легітимізація несмаку і невігластва, яку уособлює згаданий персонаж. Найкращий спортсмен всіх часів та народів? Певно, що Майкл Джордан. Ваш улюблений футбольний клуб? «Динамо Київ». Ютуб-канал, окрім Ісландії, який найчастіше дивитесь? Я дивлюся ютуб-канал «Амьоба». Чи є в медіадіяльності ваші речі, за які вам соромно? Так. Так? Так. Я людина, яка дуже сильно рефлексує, і якби були можливості щось змінити, я б ними скористався. Але до них не належать ті речі, які ми... Мене прийнято шпиняти. За ті речі мені якраз не соромно. Найнедолугіше, що про вас вигадували на сайтах, які складають компромати? Найтришовіше – це те, що у моєї сім'ї що 250 чи там скільки там мільйонів доларів статки. Чи погодилися б зайти в один медіапроект з Наталією Мосійчук? Так, чому ні? Ну, в принципі, я кажу, що я нормально до неї ставлюся, але я боюся, що це неможливо вже суто з інтелектуальних причин. Розумієте? Тобто мене не дуже цікавить у цей формат. Це надто для мене приземлено. Мені подобається все ж таки летіти вище. Що ви зробите після переможного завершення війни? Я поїду в Зимогір'я і в Луганськ. Я поїду, провідую могили своїх предків, так би мовити, дідуся, бабусі, а потім заїду в Сватове. А потім полечу в Лондон. Чи зможемо в Луганську ще одне відео зняти, коли звільнять з вами? Та звісно, да? Я вам можу взагалі все показати.
Єдине, що щось мені підказує, що в той момент, коли ми будемо знімати відео в Луганську, Луганськ виглядатиме так, що я його не опізнаю. Але раптом, якщо станеться, я скажу, о, я помилявся. І я хотів би, напевно, щоб було так, хоча не вірю.